випівець. Ой, ну це якась дуже сумна історія, якщо... У нас Юрагі на дровки непогано відіграв. Ну і зараз побачимо. Виглядає дуже агресивно. А що там Drinking Buddy? Знав нього? З Марфом? Тут у нас почав повертатися тактім. Да, було. Потрохи. Але бачимо все одно з якимось Марфом, з Луною. Постійно бачу, що все одно обирають Drinking Buddies. Мені, до речі, подобається, навіть я бачу, брали так тім з візажом, але мені здається, що з візажом все ж таки Drinking Buddies трішки краще виглядають, бо ти просто в фамільяра фігачиш і просто кайфуєш. Тому тут таке. Так, 2-2 по рунах, як ми бачимо. Намагаюся зараз, до речі, Нанди підчіпити, і я так розумію, що вдасться це зробити. Якщо Шарди... влучаєш Ардамі, влучаєш Ардамі, непоганий гаст, але це не повинно його рятувати, під вежею пішли вбивати. Вбивати загинуло. Дровка одразу. Початок гри такий собі. Віддає ФБ і з ФБ починає в нас Фенікс. Ну, нічого вже, скоріше за все, не вбивають. Це якось соло гравець там був, якого знайшли. Вбили. Нічого з цим не зробити. Сейву поруч ніякого не було. Та я не думаю, що інча якось... Хоча, якщо прям одразу хіл би натисли на нього, мабуть, він би... І вийшов. Він бачив, він сподівався, що він шарди зникнуть, і він зможе вийти просто відразу, ну, так, під вежу, за ним ніхто не піде, але не вдалося це зробити. Все, починається оце от в міді тотемом по голові відпрацьовування. Та, і ще армору достатньо в шейкера вже з початку гри, тому важко паку тут з руки якось його вбити. Чи і Динея пішли за рахунок тотема. Може собі дозволити. І одразу треба ботл. Без ботла тут не буде гри, що в пака, що в шейкера. Все одно, треба і ману, треба і хп постійно оновляти. І знову пауза в нас починається. Щось багато пауз, чи що. Не знаю, що там з комп'ютерами чи чимось ще. В них Discord не повинен ще працювати. Поки що. Да, я думаю, що там проблем не повинно бути ніяких цим. Все, продовжується в нас карта, будемо дивитись зараз. Ну, в міді шейкер повинен, звісно, знищувати свого супротивника. Я бачу, що загально зараз, навіть після своєї смерті, дуже непоганий дров буде набирати свій нетворк. Вона дійсно гарно стоїть в праймала, намагаєшся ти не якось там нападати, в неї завжди є гаст, вона тебе відштовхує. Просто будь-яка спроба напасти закінчується тим, що тебе просто відштовхують від себе і... Все добре. Дарквіло розмінюється по ресурсах, там присутня фласочка, у Дарквіло ми бачимо теж. Поки просто стоять, поки качаються. Нанде, я так розумію, буде виходити у два райзбенди, щоб так спіду вистачало, щоб стати якісь додаткові. Тут дуже сапожик треба швидкий. Якщо ще немає, то прям одразу треба сапог, тому що граєш проти Тускара, проти Праймал Біста, тут мовспід може вирішити твоє життя. Без нього не вийти. Так, що тут кріпчик оформлять. Знову розмін по ХП, адаптів. А все одно встигає Скайларк вбити кріпчика. Адаптів йому життя не руйнує. Але квілспрея поки що немає. Боляче тут Тусіку, бачить його. Ще повинен хоча б разок влучати, а тут мультішот пішов. Блін, ну прикольно ж працює. Ну те, що він так, він рухається при цьому, це прям дуже, дуже непогано. Бо дійсно, я пам'ятаю, на початку, коли ти виконував на цьому героя, проблемою було те, що... Щоб ти тебе міг фікс моментах, позиції. Так, да, ти міг в моментах, типу, майже вбивати героя, але потім він бере, просто відходить поза радіус дії мультішота, і ти його не добиваєш. Але зараз на лінії ми бачимо цю ситуацію загально... Виправили завдяки ось цій грані, і вона дійсно дуже прикольно реалізовується. Пак там щось перестрибує, розстрибує. Мається потрохи камбекати, але ми бачимо, різниця в кріпах величезна. Так, Костабілі отримує дуже багато демеджу, але в нього є 12 стіків, в нього присутній також, ми бачимо, Лотос. Він зараз прикачається в спритність, натиснеться все тіло, ну і буде далі стояти свою лінію. В цьому плані, звісно, Морф дуже сильний герой, а він навіть не використовує ні Лотус, ні що, він просто качнувся вліво-вправо і... А! Що? Що? Використав в кінцевому випадку, але я не зрозумів, чи то стік, чи то ще щось.
Ну, стік, скоріш за все, ні. Хоча я не впевнений. Тому що там же без Квілспрея грав Брістл, встиг він наспамити. Наспамив, там 13 стаків було. Там гушкою, значить, гушкою. Тому то таке. Обсервер не знає, куди дивитися. Я дивлюсь, там мишкою водить туди-сюди. Ну, така активна гра, хоча я не впевнений, що може щось бути на міді, поки Шейкер там не шостого і Бак не шостого. Без Дрімкойло і Хаслема я не впевнений, що тут може бути хоча б щось. Ну так от, розмін, звісно, але там стільки рунка є, і тому Бак знову майже фуловий. Тому краще подивитись на якусь іншу лінію. По ласткітам ми бачимо, що тут, звісно, в Шейкера все трохи краще. Більше динаєв. Одразу якусь рейндропи. Скайларк. А що в нього 19 на 6 проти 19 на 5? Ну, рівненько йдуть з Марфом. А, та загалом, лані. Я думаю, якщо навіть така лінія в тебе на брісліт, тобі тебе все повністю влаштовує. На так такому. І є, а от Primal Beast'а там трохи не влаштовує, тому що дровка, не дивлячись на початок гри, що вона віддає ФБ, вона все одно відчуває себе занадто гарно. Подивись пласт-хітом, в нього майже вдвічі більше, ніж в цього Primal Beast'а. Це визначає, що він свій лайн на дровки відіграв дуже гарно. Але ми її відмічали, і аналітика відмічала, що нормально Primal'у буде важкувати стояти в цих двох героїв. Воно так і є в кінцевому випадку. Тому, звісно, варто відмітити, що драв тут вирішив дуже сильно. І по грі ми ж розуміємо з вами, що дровка дуже непоганий відповідь у Морфа. Чому важко Морфу грати в цього персонажа, треба першим завжди починати. Якщо не починаєш першим, і дровка тримає позицію, там вже габила далі. Зробити нічого не вдасться. Так, тут щось Кідаро теж бичить, ми бачимо, з батяром там намагається. І ось він, панда, переміщується вниз. Сноубол пішов. Чіпляє дровку. Поганий, дуже газ, не влучив ні в кого, і тому тут, скоріш за все, мабуть, Тускар загине. Так, фейка прийшла. Спроба зачепити ще гранаткою Праймала, але імпетус, ще, мабуть, тичка буде, трохи не вистачає. Фенікс також все втрачає, тому можна спробувати його вбити, а там Пак загинув. Ну, це, я так розумію, шостий отримав Шейкера одразу, чи за Хаслем його вбиває. Таке буває. А, він його підчепив на третій спил, да? Угу. Да, угу. Да. Відчепив його, просто вже не відпустив, це правда. Ну, Нанде, звісно, погано знизу відіграв, максимально погано. Якби гарно натиснув газ, то вдалося б вбити, я думаю, цей герой ще й з Дарквілу, вона б не загинула, можливо, сама. Так, Drinking Buddies намагався підсейвити якось навіть, не вдалося Винчі... вбити. Дуже гарно все зроблено, зупинив він Primal Beast'а, але вийти буде все одно важко, тільки перший хіл в нього. Намагається якось там настакать, не вистачає. Що, вони залишили його? Так. І тут Шейкер прийшов, руну досвіду забирає, оновив собі ботл і пішов. Ой, ну це виглядає не дуже приємно для Пака. Це виглядає. Повертається тут зараз, Шейкер буде 8-го рівня і важко це стояти. І часу майже не втрачає, він просто прийшов на топ, одразу повернувся з ТП, він знову на міді. І в нього так може бути дуже швидкий дайгер, а якщо в нього буде дуже швидкий дайгер і там 9-й рівень, ну там і Морфу може бути боляче. Він може і в нього стрибати. Це правда, він буде його вбивати просто один хослем, взагалі без проблем. Ну, тут, звісно, да. Тут поки Альянс дуже сильно починає, головне продовжувати в тому ж дусі. Фейзи з'являються у Primal Beast'а. Далі буде виходити там Solar Ring, буде фармити, я так розумію, теж нікуди не поспішатиме цей виконавець. Ну, а по Нетворсу ситуація, самі бачите, яка. В Марфа все більш-менш нормально, там він програє на 300 золота Скайларку. Але загально буде фармити, і в нього все повинно бути більш-менш окей. Блін, як же вони в міді намагаються тушити цього Пака, хочуть грати під вежу, можливо, якось таки з сумонами. Бачили на попередній грі проти Шторма, те ж саме було, ну, інша команда, але шлях гри такий був обраний. Але тут трохи інакше все виглядає, тому що вони інші лайни не програють при цьому. Паку не вистачає, але дровка ми бачимо перший нетворс, не дивлячись на те, що загинула на ФБ, і потім ще раз вбивають, тому що гаст погано натиснутий був.
І тут вже одразу Dragonlance. Додатковий сейфайт. Там, скоріше за все, тут треба збирати піку, тому що ти граєш проти Primal Beast та проти Тускара. Тобі важливо мати такий айтем. Я тут щось дивлюся. Праймал прям дуже погано. Ну, неприємно йому, то я згоден з тобою. Да, друзі, дивимось трансляцію разом з офіційним спонсором GGBet. Обирайте собі переможця та тримайте лінію разом. Якось вони, в них нападівки на цього Primal Beast'а. Спочатку приходить дровка, дає якусь здібність, потім виходить з бійки. І з деяким делеєм приходить фійка, каже, зараз я трохи його почіпаю. А мабуть спробувати вже разом та... Ні, не можуть. Вийшов. Та я думаю, зараз почнуться якісь вже активні виходи і дії, коли в Шейкера з'явиться Блінк. Що з Блінком, з Ехославом треба буде кудись виходити. Можливо, він просто хоче вміти подалі. Пака ще раз буде. Ну, може таке бути. Якщо... А, ну тут зараз газ повинен бути. Так? Погано зробив все. А, ладно. А, ні, знову гол. А як він вийде? Там арба залишилась? GG. Дрімкойл. Непогано влучає. Я не знаю, якось вони дуже погано прорахували все це. Шейкер там шкоди не вистачає. Це якось під пачку треба робити, щоб хоча б якась шкода в пака була. Він же в соло таргет просто хаслем втиснув. Ну... В пака шилдруна. Він погано затаймив фісуру. Ти ж бачив, він натис фісуру, коли мужик вже сховався. Їм пощастило, що дровка взагалі влучила. Гастом цього персонажа. Але це нічого подивіться, не дає, подивіться, тому як що... вони, подивіться, типу в кріпах натискає ехо, фісуру поклав, але тут вже підійшов Тускар, дровки без позиції. Реді, ну, готові вони були на ТП-шках прийти. Це ще, знаєте, це ще... А, і Морф тут, да, був? І Морф тут був ще. Ну, вони взагалі прям... Тут просто Інфініті гарно відповіли командною дією своєю. І Альянс дуже багато... Віддали свого часу, насправді. Ой, Фенікс. Спроба знайти його. Спрей. Треба хоча б тичку, але тут граната пішла, гушечка і мультишот. Цього достатньо, щоб Фенікса вбити, і вони будуть руйнувати вежу. Одразу дровка вирішила прийти на топ. Ну, якщо б не ця справа на міді, і або вони там все зробили непогано, то вже перевага в Альянс відчутня була така. Але зараз перевага всього 1000 нетворсу, це прям зовсім небагато. Набагато більше статів в Альянс, які вони можуть зафармити. Так, Шейкер стрибнув, але Хеслем не киде. Був би Хеслем, він, мабуть, і одразу би стрибнув в двох героїв. Зараз треба почекати, поки. Ультимейт оновиться. Дровка вже знову на ботимі. Знову через цей портал. І що збирає далі? Піку, а потім аганім. Ну, купа статів буде з рахунок аганіму та Драгонленсу та піки. З ХП буде вистачати. Шкоду, я так розумію, збираються отримати за рахунок, ну, там, якогось мультишота та квілспрея та шейкера. Ой, то стаків там вже не робили. На шейкері хочеться піти, і в ці стаки просто хаслем бахне. Ну... А він іде, він іде. Диви. Та ні, він не буде. Та диви, диви. Та диви, хоче, хоче. Дивись, зараз цей зелений ромбик зникне. Диви, диви. Да, він натисне хаслем. Я думав, це для дровки, скажи, для мультишоту. Та яка дровка, може? Ну а що, йому аганім він бажає так швидко? Я не знаю, що, якщо чесно, я хочу купити. Ну аганім в нього був наступним. Але те, що ти забираєш ось так ось стаки, стаки в свого кері, коли в тебе вже є блінк на шейкері, це, звісно, прикалямбус. Але він дав дуже багато експи своїм саппортом завдяки цьому, і грошей, насправді, накинув. Бо він швидко почистив зараз всі ці стаки, вони отримали профіт з цього. І він піде далі там тусити кудись. Можна далі просто продовжувати стакати, правильно? Чесно, слухай, в нього анім з'явиться через 1500. У нього дуже гарний нетворс. Єдине, що знаєш, аганім це прикольно, але тебе може дрімкойл зловити, ще якось лаймо що, прилетить. Там, по-перше, сейву багато. Тобто в тебе і праймал там бежить щось. Тускар сноубол може натиснути. Тут на шейкері не дуже проста гра. Це правда. Так, вистрибує звідси шейкер, думав, що на нього нападатимуть. І ось він пайп з'являється вже в Брістла. Непогано.
Звісно, мені більше подобаються загаймом брістлбеки, але тут вже так зараз мета створена, що треба пайп. А що, спробують вбити? А вони не спробують, вони вбивають. Ну, щось дуже легенько йде по цьому Феніксу. Пак. Бачили горбу. Фісура. І стрибати не буду на нього. Блейдмейл. Впраймала. Ну, можна спробувати зайти в бійку. Да, можна, але ми бачимо, зараз Infinity просто не може знайти оцей момент, коли можна вийти когось вбити. Треба було б, напевно, пробувати виходити в смоках, знаходити дровку, вбивати. Але ми бачимо, поки що ніяких активних дій від команди праворуч немає, вони тупо качаються. І я не впевнений, що це гарна ідея. Просто качатись. Це хвилина, що там? Дайгер, Аганім. Ну все гарно. А що в нас по Рошанам? Хто... Ну Морф-то може, звісно, в нього в Лайтмергія вже достатньо, щоб піти в Рошпіт. Але ми бачимо тепер на мід, скоріше за все, це підсмок, так. Піка є. Трохи важче буде зачепити дровку. Але якщо гарний Дрімкойл, воно все одно працює. Барабанчики пішли, кого знайдуть. Вже непогано. А, тут так от вирішили. Ну, я вважаю, це оверкіл. Та, і... нормально. Так а чого? Вони зробили вбивство, вийшли в смоках, забрали ворожу. Мабуть, вони на Рошани підуть? Так, і якщо заберуть Рошани, то я думаю, нормально буде. Єдине, що, блін, герої спавняться по 10 секунд. Типу, знаєш, оце от проблема. Це може, звісно, зіграти на руку колективу Infinity. Але, знову ж таки, під нас Алгу, під великою кількістю, мінус армора. Там, якщо я не помиляюсь, на останньому рівні може бути щось близько 21-го мінус армора, коли він настакає. 23, мінус 23 армора просто. Габела. Да. Проти Брістлбека. Таке собі на Рошані грати. Рошан загинув, є Аганім, є Аєгіс. Можна спробувати і тір 2 зруйнувати. Якщо що, зараз непоганий час для бійки. А це що, руну досвіду 2 хвилини протрималось? Нічого собі. Блін, міг вже настояти. Ну так, згоден. Ніхто все одно не йде, ніхто не контролить. Може боялися, що там хтось заберемо, але ладно, то вже таке. Ну що, і дійсно йдуть в топі Т2 бити поки що. Ми, але єдине, що Dark Willow знизу розділились трішечки зараз колектив Alliance. Щось. До речі, от такого Іліча треба було вбивати. От, типу, якби зараз тут були всі герої, він би просто загинув за такий вихід. Ну так, його просто фейка чіпляє, і на цьому кінець. Можна потім фісури продовжувати. Не вийде він. А що він? Це кінцево для нього, ні? Арморчику немає. Дровка просто його знищує. Загинув. Бріз живий, в нього ще пайп є, він нічого не тис. Ну це так собі, якщо що, виглядає. Вежа все одно впаде. Може чекали манту? На Морфії. Так, ну він не дуже чекав, він якось пішов. Кріпчиков, тобто. Ну... Зараз побачимо, що будуть робити щось з мантою, чи віддають просто Т2. Я розумію, що проте Аєгіса не дуже багато бажань зайти в бійку. Але там Скайлерк без ресурсу. Мани в нього прям зовсім немає. І мід захищати одразу. Мультішот. Так, зараз 12-го рівня вже буде. Хоч поки що Infinity вони не дуже грають в доту. Я розумію, що ти з Марфом хочеш більше фарму отримувати. І все це гарно. Але навіщо тобі тоді Primal та Фенікс якийсь? Не дуже розумію. На лейтгейм, щоб вони просто тримали якось увагу на собі, щоб швиденько Марфа не вбивала. Таке можливо, звісно. Дровка тут встигає і кріпчиків побивати. Ну і зараз буде ще одну вежу руйнувати. За це їх вже непогано, якщо вони потім встигнуть ще й Т2 на ботом лейні, то це прям зовсім подарунок. Да, поки їх вони прям максимально гарно реалізовують. Я розумію, що перевага не так і росте,
Вона тупо стоїть на одному місці. Але контроль над мапою то втрачається, да? Що в тебе постійно буде не вистачати вежі, куди зробити ТП. Все це воно... Ехаслем. Ніби встиг. А, ну... Та ні, там подвійна шкода, там, на жаль, така тичка від Шейкера, що до побачення. Шкоди він завдав, да. Купу просто. Купу шкоди. І... Загинув Морф? Це перший Нетворс був... Нема чим чіпляти. Вийшов. Віжена не було. Що мід впав і одразу на ботом. Так, да, вони дуже гарно захоплюють карту насправді. Так вони зараз можуть спробувати і Тарментера вбити разом з Інчою. Таймінг такий, що можна спробувати і його. Якщо Інфініті не хочуть йти в бійку, то чому б ні? Да, трохи потрохи. Руйнують вежу. Поки що не дуже активна гра. Не можу казати, що мені це подобається. Ні, ну як, від однієї команди досить активні. Так, ну вони за Єгісом багато що роблять, а от Інфініті вони просто на фул-чекі якомусь. Вони щось чекають такі, а що робити. А от вони пішли вже на Т3, і вже боляче Т3, і треба фортифікейшн тиснути, його натисли. Піввежі вже впало, якщо що є пайп. Ті, що от кріпов прибрали. І одразу по вежі знову працюють. А що, вони віддають Т3? Слухайте, прям ідуть і будуть закривати дійсно цю зараз вежу. Ми бачимо Alliance, вони забирають її взагалі без якихось проблем. Спроба ініціювати від Primal, закінчується нічим. Так вони і на барах хочуть, чи що? Ну, кріпов, я бачу, чекають. Ну, поки що прям якось відверто кажучи, Infinity не грають. На мапі спробував вбити Тарментера і вб'ють скрізь за рахунок мінус армору, так і є. Шарт подарунковий до Дарквілу. Ну, зараз повинна бути бійка якась, хоча б стрибок в саппорта. Ну от саппорт вб'ють скрізь за все, а її закінчується, таймер в них був, вони все розуміють. Є аганім. І одразу ТП. Пріст вийде? Ну, скоріш за все, так. Ну, коротше, вілка... Та ні, багато вони зробили за час Аїгісу. Да, вони максимально реалізували цей предмет. Я вважаю, що загально, що вони всі зовнішні вежі повідкривали, далі можуть просто або фармити, або виходити кудись когось вбивати в смоках. У них загально все дуже непогано. Єдине, що я боюсь, що, знаєш, це виглядає так, ніби вони зараз перемагають, але ж в моменті може бути таке, що пак якось гарно застрибне, чи праймал якось гарно заїде. Подробка то виглядає сильним героєм зараз. В неї вже і дуже багато артефактів, і загально виглядає воно досить так загрозливо. Але ж може бути таке, що десь позицію втратили. Не якщо будуть. Позицію втрачає, так, його можуть швиденько вбити. Але якщо в тебе фронтлейн працює Бріст Шейкер, то до неї ніяк не війде. Вона спікує, все одно може відстрибнути. Кідару також шардом. Такі подарунки саппортом пішли. Блекінг бар від Шейкера. БКБ, аганім, дагер, все є. Все, він запакований. Да, він такий... Може і шкоду отримати, витримати і... І сурка, фір, їй це натисла. А вони не хочуть спробувати? Так вони його зруйнують. Що тут? Чи Шейкер такий пішов? Фенік загинув, їй це віддав. Так може цим скористуватися? Вони нічого не втратили, прям зовсім. Так, я думаю, треба йти. Я розумію, що Нанди хоче пофармити. Ні, БКБ це, ну, звісно, гарно виглядає, але чому б не спробувати, поки ультимейта немає? В тебе є ХСЛМ, в тебе все є. Чому б не спробувати? Ну, поки ти бачиш, бояться щось робити. Виходить, ти класний білд придумав для себе Skylark. На цій карті пайп, БКБ, хекс хоче собі зробити. Таким чином зможе і контролити пака. Ну, ти, і пак, і морф, вони виглядають як дуже гарні таргети для того, щоб натиснути хекс. Шейкер. А що, не побачили? Вони було відчуття, що побачили. Я теж щось подумав, що побачили. Вони так зупинились? Просто смок в саппорта, ну таке собі. Та вже хоча б в когось.
краще, ніж він просто закінчується. Друзі, QR-код на вашому екрані, доєднайтесь до збіру. Ми збираємо для другої бригади НГУ «Азов» та 67-ї МБР. Треба реби, треба автівки, це все рятує життя, тому доєднайтесь до збіру, хто скільки може. Маленьких донатів не буває. Зачепили Праймала. ПКБ на тиск, гарний дрімкойл по двох. Зараз от якраз може дровка і загинути. Тиснений ультимейт, загинула дровка. А що робити зараз? Шкоди немає. Фейка, просто фір кастує, щоб вийти. Вийшла. Ненадовго. Пак стрибає. Ну от це дуже гарно виглядає. Да, да. Ну, тому що потрапила дровка під Dreamcoil та Primal Beast'а з блекінгбарами, вона нічого не може зробити, тому що в неї цей фаст та ганім, блекінгбару немає, мантистелу немає, нічого немає, щоб рятуватися якось. А сейв отут, ну, він відсутній. Просто ми, звісно, можемо неодноразово казати, що там і Bristol Back, і Shaker — це герої, які фронтлейн дають. Але насправді то повз Брістла з пайпом можна дуже швидко пробігти. Шейкер — це більше герой на ініціацію, на те, щоб другим темпом якось контратакувати, не заходити першим. І стояти просто попереду, витримувати демедж. І насправді важко дровці знайти себе на цій карті. І важко дуже витримувати позицію, не помирати просто так. Це дійсно, ну, це правда. Шо, та він просто тебе натисне. Не вистачає шкода, ганіму немає. Дуже треба хекс. А як же довго він фармить, коли в нього немає ганіму? Це просто... Але перевага все одно 5000. Що в нас по Рошенчик існує? Можна його вбити. Чому б ні? Це дозвіл є на це. Але зараз, мабуть, бійка буде на топі, тому що в п'ятьох тут Infinity, Dreamcoil вже є, Primal готовий до того, щоб зайти в бійку, і вже Рошан не виглядає як такий гарний шлях для Альянс. Треба вийти, мабуть, треба вийти. Так підуть самі вб'ють з Марфом Infinity. ТП зроблено на аванпост. Брісл. БКБ пайп все є. Чекає рошпіт. Шмарклюю свої. І зараз буде бійка. Праймал. Ой-ой-ой. Він ілюзію зачепив, так? Так, він стрибнув в ілюзію. Фенікс загине ще до ультимейту. Праймал побіг, але шкоди тут 100% не вистачить. Вбивають зараз спроба. Ще й Тускара, і, скоріш за все, вб'ють. Мінус 3, не за що. Так, ні, давай так, давай, ну, спочатку треба відмітити те, що загальна ідея стрибати в інчу на праймалі, вибач мене. Ну так, тримати інчу, яка має там майже останній нетворс в ворожій команді на ультимативному контролі, це так собі рішення, це 100%. Подивіться, він, типу, чи він, що? Ну, типу, на реакції, знаєш, такі побачив одразу, дивись, вони не зреагують, я зараз з'їм, хто б там не був, там, Шейкер, Інча, Фейка, Bristol Back, Дровка, хто б не потрапив в мої лапіща, все загине. Ну, але не загинув. Не загинув, це ключове, так. Да. В кінцевому випадку ми бачимо, у Дровки з'являється Гіда Безсмертних, 9 тисяч переваги за Alliance, і будуть вони зараз пробувати захоплювати і далі перевагу на карті, заходить на ворожу половину, душити тут суперника. Поки що Шейкер знизу, до речі, соло, можна на нас спробувати напасти. Дрімкойл розривається, він дійсно може загинути, дуже багато демеджу отримує. Ой, а щось так боляче йому. А там, я так думаю, що вже нормально так артефактів на демедж в мужичка є, і в одного, і в іншого. Та подивись, там пак більше шкоди вносить зараз. Ну, не знаю, що Шейкер там трохи загрався. Хоча за Ігісом зараз треба об'єктиви якісь руйнувати. Треба йти, мабуть, по ботому, щоб зайти вже на барак, спробувати. Але не вийшло.
Бріст до Хікса ще довго. Ще дуже довго. Але коли він з'явиться, паку треба буде грати набагато обережніше. Глімер збирає Enchantress. Це щоб рятувати таргет. Ну, звісно, це скоріш за все на дровку просто тиснути треба буде. Постійно. Якщо в неї будуть стрибати. Якщо в ілюзії інші, можна ні на кого натиснути. Ого, це просолка що? Просолка праймала відбувається. А ти думаєш вистачить? А, ну з інчою. Праймал вирішив в Лекінг Барт вийти. Тому що його б тут вбили в двох саппортів. Не треба жартувати з саппортами. Ні, ну фейка вона шкоди пропонує там. Ну так, да, це теж правда. Міреска has arrived, як то кажуть. Ну да, і на лайні прям відчувається гарно, і по грі потім, і якщо що, можна і в кері зібратись, щоб все в команди там якось погано пішло. Що йдуть в п'ятьох по міду, таке відчуття, ніби хочуть пробувати заходити зараз на ворожу базу. Там Актерін з'явився. Це неприємно для Alliance. Йо-май-йо. А тут дуже швидко все. Дуже швидко. Fortification натисла, але стоїть банер. Тому він не дуже допоможе. Треба якось банер зруйнувати, інакше кріпов не зупинити. Ну от Морф тут на себе агр зробив. Там вийшли. Міреска встигає натиснути, тому і пакет Тускар тут нічого не зробили. Фейка тичка пішла. Чим чіпляти? Поки що не стрибає в нас... Шейкер каже, що хай йдуть. Праймал зайшов в дровку, Трімкоїл. І що, вона втрачає Егіс? І це будуть тиснути? Ну, ще треба. Фенікс, Ехеслем вирішив ще трохи потримати все це під дровку, але не вийшло. Бріст пішов, дуже нагло грає. Пішов вже на хайграунд. І за це він загинув. За те, що грав дуже нагло, наполегливо, за це загинув. Буває таке. Не прорахував шкоду, яку може отримати від морфінга. Да, така футбольна реакція була від Дезайра в цьому моменті. Не встиг просто навіть дати можливості, да? Ворожій команді напасти на нього, якось просто миттєво відреагував, сховався в Shadow Realm. Але в кінцевому випадку Alliance дуже погано пофайтив. Знову ж таки, Нанде втратив позицію. Нанде повинен призадуматись над тим, щоб придбати собі вже це кляте БКБ лінку якусь, щоб його... Було важче якось почепити, взяти собі якісь манти і просто предметів на переміщення, на мувмент, да, щоб просто тримати позицію і щоб на нього ніхто не нападав. Бо там зараз морф, коли обросте артефактами, ой-ой-ой. Та ні, ну я ж про це казав, що після півгодини гри вже проти морфа буде дуже важко грати, і це... Це зазвичай так, так і буває. Да, друзі, а ми дивимось трансляцію разом з нашим офіційним спонсором GGBet. Обирайте собі переможця та тримайте лінію разом. Пішли вбивати Тарментора. Скоріше за все, вбіть його. Так, і є. Аганім з'явився в Праймала. А тут вже трохи-потрохи Скаді буде. Потім ще Дейдлус, або він може там... А зараз я граю Дейдлус чи Ханду збирають? Там все залежить від того, що треба твоїй команді. Чого якщо ти не хочеш вистачає? Пробурстити, типу, застрибнути, треба комбінований демедж, візьмеш Ханду. Якщо треба просто ну, з руки три удари, так, щоб подігрувати. Як переждати. Луна зараз, так. Да, один в один. Сам. Зрус. Що вбивають? Шейкер. Нічого собі. Подарунок. Шарт. Там нам показують. Аганіми. Не можу казати, що я прям фанат швидкого аганіму на дровки. Він непогано виглядає, але зараз ми бачимо після Shadowblade одразу лінка. А як його рятує лінка? Якщо на нього нати... Ну, Primal Beast Ultimate так, а от Dreamcoil то все одно тобі в обличчя тиснуть. Ну, да, і Black King Bar в тебе немає, щоб рятуватись. Сноубола якогось також немає. Тебе все одно відправлять... відпочивати. І ми бачимо, що Брістлбек все, що хоче зібрати Хекс, а в них Шиви ж, ну, ніхто не збирає Шиву. Проти Марфа, проти Фенікса. Цікаво. Ніби ні.
цей Хекс, він, по-перше, його дуже довго збирає, і, по-друге, він же не додає йому можливості довше жити. Угу. Якщо в тебе Шива, то це купа армору. Того рівня Брістл. 20-го зараз буде дровка. Ой, ні, мені прям зовсім не подобається, що зараз робить Нанде. В нього останні артефакти — це Піка, Shadow Blade, Лінка і Black King Bar. Він фул захист пішов, а хто буде шкоду робити? Ну, Морф просто переб'є. Якщо в Морфа там буде Дейдлус якийсь, він просто стрибне та вб'є тебе. Все, ну нічого ти не зробиш. В тебе занадто багато артефактів, які тебе повинні рятувати. Але потім треба ще і вбивати, тому що Шейкер, він може Burst Damage якийсь зробити там Хеслем, щось натис, а далі що? Далі Марфа треба... Да, ти все вірно кажеш. Але бачиш, що така гра, що дійсно на тебе просто застрибуються герої, ти тупо нічого не можеш зробити, і тому треба хоч щось вигадувати, ці ВКБшки, лінки і подібні предмети. Може там якось Шейкер вигадає щось і вийде в якісь артефакти на демедж. Може якісь там сільвери Дайдалуси з'являться. Було б прикольно подивитись. Але він там собі в квікбай скинув хекс. Хоче ще контролю взяти. Воно і зрозуміло. Драфт праворуч дуже неприємний в цьому плані. Блекінг бар від Паха. Ну от на ньому зараз захисний артефакт непогано виглядає. Тому що його вбивати важко, а він там... Магічний шкоди пропонує дуже багато. Але перевага 5-6к, вона отак от стоїть. Чекають наступного Рошана, до нього ще пів хвилинки. Я вчора бачив, як грають Alliance, вони... Ну, в них якась гра така, що вони дуже легко віддають перевагу. Вони завжди можуть її тримати там півгодини, грають, непогано почати гри, а потім якась бійка, вони програють все. І зараз, мабуть, ця бійка буде. Побачили Праймала, не зміг він зачепити. І сам Шейкер вирішив, що не треба йому зараз заходити до Рошана. Залишилось прям декілька секунд. І якщо Мор зараз в файті знаходить дровку, вона помирає. Тому що тут Скаді, тут майже готовий Дедалус. Тут чекати з Дейдлуса прям було б зовсім гарно, але там... Не знаю, треба на байбек залишати гроші? Та байдуже. Я, в мене такий принцип. Якщо є можливість купити шмотку, я купляю шмотку. Я купляю шмотку. Що, живемо одне життя, правильно? Ну, якщо без байбека, це 100% так. Якщо без байбека, живемо одне життя. Іншого не буде. Помилився, так помилився. Треба краще грати, як кажуть. Треба краще грати просто. Байбека не треба буде. Дейдлус з'явився. Брістл, побачили його. Але прям заходити в нього не хоче. Зачепили Праймал Біста. Що далі? Нічого далі. Вони пішли вбивати Рошана. Ну, Інфініті все розуміють. Я впевнений, що вони все розуміють. А, так ну зараз вони прям дізналися про те, що Рошана вбивають. Він часто йде першою. Кажу, його швидко. А, все, Рошан загинув. Так, а що вони зробили? Хослем пішов, сноубол непоганий. Чув, бити буде важко. Морфлінг стрибає. Дуже боляче. Дровки вона загинула, але поки що є її. Морфінг в Black King Bar'і бігає, чекає. Виявилася дровка, форстав, щоб вийти з-під Фенікса. Пак, ще один стрибок, Хекс пішов. А шкода то буде? Тому що поки що непогано виходить з бійки, але бійку то треба якось ще й продовжувати когось вбивати. Primal Beast вимагається вбити фейку. Загине, скоріш за все, сам, тому що стрибає ще Шейкер. Фісура гарно зачепила Фенікса. І це називається кайт, але дровка зараз загине. Після байбеку морфлінгів вбивати немає чим. Шейкер стрибає, шкоди просто не вистачає. Пак також поруч. Ще живий морф загинув. Тріпл кіл. Шейкер каже, ви погано розрахували нашу шкоду. Я сам її погано розрахував, тому що я не відчував того, що Шейкер може зробити таке сам. Коротше, нам, я зараз сподіваюся, покажуть реплей. Якщо я не помиляюсь, Нанде форснув себе в морфа. Може таке бути, може таке бути. Але й морф загинув. Мабуть, це був план? План Альянс?
Ну, воно. От клятий Лода геній. Лода геній. Так подивись, що там шейкер зробив. Ультракіл, просто справді трохи на кайті вийшли, дочекались, коли закінчаться блекінг-бари. Це дуже довгі блекінг-бари перше. І все одно вони вбивають. Ну так і це знову початок, знову. Ти пам'ятаєш, казав, що на Primal Beast починати Венчу не дуже гарна ідея. Ну, да. І тут знову починається все Венчу. Вони намагаються його вбити, вони її потім... Я не пам'ятаю, вони вбили її. Вона Dreamcoil витримала, вийшла з бійки, інша все ще жива. Зараз загине, скоріше тут... за все, хоча ні, знову глімер, знову хіл. Ось тут дивись уважно, бо якщо я не помиляюсь, Дровка себе зараз в моменті форсне всередину, диви. Ну на КД поки виходить, що. Виходить, да, там 5 секунд, 4, 3, дивись, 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 вбиває Праймала, і дивись, що відбувається. Диви, Фенікс. Гаст, і диви. Так. Що? А ніхто не мог, окрім натиснути? Та ну вони ж не зовсім хіолопи, щоб це робити. Він, і там 17 секунд кулдаун піки, я ж бачив. А, ну туди... Ну, типу, це... Міськлік, як то кажуть? Згорів сарай. Гори і хата? Ну, виглядає так. Да, це... Жиза. Ну так собі мув. Якщо б дровка не загинула, вони б, скоріш за все, пішли і... Щось спушили. Та могли б і закінчити. Так от дві сторони забрали. Марфа, Амур, ніго 2600 хп. А що далі? Ну, поки луплять нормально по голові. Та луплять, але, ну, продовження вже немає. Він вийшов з контроля. 25-й скоро буде в шейкера. Так, а 25-й це що, 2 секунди кулдаун енчант тотема? Або 50% кулдауни ехослема, якщо щось таке. Я дуже поганий шейкер, я тобі не підскажу. Ну, я теж, якщо ти мене бачив, я тюбік, я на скелетах тільки грати вмію. Я на клінгзім. Ну, клінгзмейн. На, де? БКБ. Праймал виходить. Ну, вони задоволені тим, що... А як же морф? Ти ж на морфі граєш. Ти професійний морф, ні? Ну да, але морф же він такий, знаєш, це вода. Він... Ну, ти поняв. Сухий дуже може бути моментом. Висушили прям? Висушили прям нормально. Ну так собі морф. Ну нічого, от Кез вийде, це буде мій новий мейн-герой. Bird Samurai. Ти вже вирішив, що? А якщо це буде якийсь там знову саппорт? Блін, буду на саппорті грати, я вже старий. Треба вже пересідати. У мене вже, слухай, от скільки в тебе в доті годин, ти знаєш? То, біля 20к. А, реально? Ну так. Ніфіга собі, ти задорчиш. Так ні, почекай, ну раніше ж доту коментували, ми самі обсили. А, ні, ну тоді, ну давай приберемо скільки. Десь 50% цей доти, це 100% я коментував. 10 тисяч тебе десь годин. Ну десь так. Ну все одно дофіга, слухай. У мене 16300. Але це я грав. А ти сам грав? Тільки на твоєму аккаунті тільки ти сам грав? Блін, ну в мене малий, може, награв там 500 годин. Це щось, ну 500 годин? Я думаю, що ти не оцінюєш свого малого. Ти думаєш, що він скоріше там десь в крису сидів і нормально так лопачив? Ну, я думаю, що більше він не грав. 500 годин — це прям зовсім нічого. Це прям нічого. Блін, тоді, можливо, більше. Ну давай, ну скільки, давай 1500 дамо. Ну, знаєш, в тебе десь 14. Ну, непогано. Ну, непогано. Так в тебе час ще є награти. Ні, вже треба награвати години в іншій дисципліні. Там вже 300 є. О! Так це щось небагато. Що ти, да, мало граєш? Та я насправді щось... Я не ти знаю, ж професійний гравець. Щось дуже мало, це правда. Та робота душить. Згоден. От ці гроші заробляти, да, щоб да. Їсти було. Можна що? Було просто, можна просто дома, сидіти? Щоб просто... Так ну, треба, тобі... тому що кар'єру треба починати десь, ну, в 15 років. Типу, щоб тебе мама годувала? Так, я, ну, так і було в мене. Ну, не зовсім так, в мене вже трохи більше було, 18, але все одно працювало. Ні, чоловік з'їжджає від мами, в 30 років починає з'їжджати від мами, мені здається. До цього моменту це просто дитина. Це ще хлопчик. Ні, якщо б... До 30 років. Я б стільки не протягнув. Я б спився у чого. Які 30 років. Я б вже загинув. В тебе там в місті єдина розвага була, це піти потім після школи бахнуть півка і... За місць школи. А, за місць. Це я теж сьогодні в Твіттер заходив, там, типу, що в нас було на першій парі. І там чувак скинає фотку, три бокали пива і ці півітоси. Ой-ой-ой-ой-ой! І он диск нічого немає, тому до побачення дуже швиденько. Так, ну я байбек. Якщо що, байбек, це єдине, що...
Ехо слемчика немає. Упо атурментора можна і забрати. Рун досвіда і 25-й. А нам показали, що 25-й взагалі робить мужика чи ні? Цього понятно, ми знаємо. Ну, я реально знав. Тільки 300 годин? Так, да, тільки 300 годин. Так там насправді, слухай, там... Хоча ладно, це непогано, тому що... Ти ж ти ж не забуваєш, що тільки, скільки, десь декілька тижнів тому дозволили загалом грати 24/7 гру. Угу. До цього моменту в тебе був ліміт на 8 годин в день, якщо не помиляюся. Дуже боляче зараз Маркус літає. Дуже боляче. Ну, в нього і ХП не купа була. Ой, а вони просто руйнують. Вони просто руйнують. Пак не хоче тиснути байбек, фортифікейшн пішов. Треба. А навіщо фортифікейшн, якщо ти не тиснеш байбек? Треба тиснути. Або... Так зараз базу. Окей. Мега-кріпи є. Мега-кріпи є. І просто виходять. Мегаксів зробили. Вони знають, про що лінії будуть пушити, що можна просто чистити ліс. Пауза ставиться від Брістлбека. Це тактично, я вам кажу. Да-да-да, дисконект, звісно. Знаємо ми ці дисконекти по пі-паузі. Frames per second are getting lower. Да-да-да-да, 100%. Frames per second, це значить, що треба заколити, що ми будемо робити далі. Так а що заколити? Вони просто вийшли з бази, можуть спокійно дійти або руну вон захисту, знайти, почекати наступного Рошана та йти... Трон. Ні? Ну, взагалі, да. 300 годин. Це якщо грати по 15 годин на добу? Це за 20 днів можна награти. Ти що, вже на здогання збираєшся? Давай, переставай. Я приколи. Вже старий для цього. Ти чого? Які шутери? Це вже не моє все. Такая халява! Я що, Simple? Dimple ти. Повертатися в будь-який момент і казати, що я зараз всіх. А потім не повертатися? А потім знову повертатися. Ну, мені здається... Ладно. Да. Руна захисту знизу з'явилась. Можна забрати. А скільки тобі років зараз? 24. Ще рік є. З того, як перейти з шутера в дедлоки до шутера в житті, є часи ще пройти. Ще сталкера встигну другого пройти, до речі, скоро вийде вже. Ну, я сподіваюся, що вже вийде. Занадто впевнений ти. Ні, ну слухай, вони вже на виставці там щось, якісь демки запускали, значить щось вже повинно бути готово, ну ловить. Я в 21 перший чемпіонат світу виграв. Реально? Так, але... Але? І в 24 я вже закінчив. Ну, я в 24... Починаєш. Можливо, і не почну, тому все нормально. В нас з тобою однакова кар'єра. Єдине, що я нічого не вигравав і не грав ніде. Але закінчимо з тобою в одному віці, все нормально. Нормально. Ну, це в 6 йде дуже коротенький шлях буде. Якщо ти в 24 почнеш і закінчиш вже. Це якась... Така собі кар'єра вийде. Та ні, я зараз просто так даже, от, ну, поки в нас тут нічого не відбувається, да, команди намагаються там якось закінчити гру. Я ж це от намагався з європейцями грати і так далі, навіть з деяким там спілкуюся, з топ-100. І проблема в тому, що є варіанти, де я міг би грати, але проблема в тому, що пацани кажуть, там, дивись, там бедбум завтра. Треба пограти. Треба пограти бедбум на 15 тисяч доларів. А ти я кажу, такий, а ти такий, а я не можу, він такий, а що сталося, да? І я починаю казати, там, ну це російський букмекер і так далі, а ну тоді ми без тебе пограємо. Так, а тут буває тусік, але це саппорти і мегакріпи. Вони такі, да, не пощастило тобі. Можеш пограти російського бука на турнірі. Блін. Тримайся там. І все, він на цьому. Зачепили Брістла одразу. Ні, це знову дуже погано від Primal Beast. Він починає бійку з героєм, якого швидко зараз не вбити ніяк. Так, ну що, ти вони Т4? Так, а що, чого бояться? Ой, боляче. Т4 впаде зараз. Банер поставили, кріпів не вбити, і ліч стрибає, непогано дропа, знається її. Його можуть вбити прямо зараз, подивись, ще один як за кослем, і Морфлінг загинув без байбеку, це good game, not well played, я б хотів казати, тому що, ну, не виглядає ця гра як well played, вони дуже до... Ну, подивись, ну що таке 26-10, це знову гра, коли ми просто чекаємо, коли
Кор прийде в бійку, а він не приходить в бійку. Він... Ні, біст норм, але... Біст нормально тут, якщо грати не через Аганім, до речі. А зараз нормально. Щось перестав зараз грати. Вже Underlord. Грають Overlord і Аганім. І грають через Overlord, дійсно. І ось тут такий біст під Алхіміка нормально буде, я думаю. Я за Енігму, давайте Енігму. От у них прям класно виходить. І лінія... Прикольно, два рейнджі шейкера беруть знову. Ну, вони мід беруть. Окей, да, вирішили для Скайварка оффлейн на ластпік вишити. От так от. І, можливо, вирішили там як. Але ж Енігму забанять. Енігму забанять. І біста забанять. Я трошки пішу, і біста забанять. Ну, тоді які варіанти? Просто герої не когаури вдягнути, типу якогось кунки. Це мідовий МК буде. Мідовий МК для піпі. До речі, шейкер може мені здається проти МК постояти, ні? Ну, постояти, так. Да. Ну, це не мені здається, це не прям катастрофа. І по грі, до речі, нормальний шейкер проти МК. Нормально, нормально. Так, тут бан взагалі вайпера. Тобто вони розглядають. Що вони взагалі розглядають? Вони розглядають, що. Ну, що прийде вайпер офлейн, таке може вайпер, бути. Скайварк на вайпері прям грає. Ну слухай, але якби тобі я сказав, от давай вибір, Енігма біз забанити і вайпер. Кого забанив? Вайпера ви забанив? Енігму б забанив. Ну от. То я... Можливо, зараз і буде останній бан. Ну може, може буде вайпер Енігма, типу, а цього біста хай забирають. Ми візьмемо героя, який проти біста норм заздалегідь. Що це за герой, який проти біста норм? По грі тут норм. Ну якогось курсу може пікнемо там, чи щось таке. Ні? Ой-ой, я взагалі не впевнений, що Урса норм проти біста, я тобі так скажу. Окей. Проти давай біста з кабанцями, так. З Худвінг на лінії. Взагалі Луна залишають. На Урсі, Луну мені забанять. Здається, взагалі не норм. Луну забанять. Я скажу більше, Луну і Морфа швидше забанять, та, напевно. Луна Морф, напевно, має бути бани. Скоріше за все. Ну добре, згоден. Урса фігня. На Урсі ти наїсися так, що не схочеш взагалі нічого, а в тебе в міді ще Манкі Кінг, який хоче активно грати, у вас драфт просто посипеться. Тоді Урса не підходить. Медузу забанили. Тоді. Морфа немає, Морф вже давно в бані. Да. Да. А, окей. Тоді цей терор може взагалі якийсь, може про нього згадати. Тебе так погано. От бан Енігми, правильно? От бан Енігми ми вбачаємо. І нам треба герой, що ми можемо там біста. От біст, про нас прийде біст. Біст або, ну, може там якийсь андерлорд в крайньому випадку. Може тебе реально? Ну тебе в шейкера не дуже. Там, ну, дивіться, є Муерта, на Костобіла на ній багато грає. Ні, ну Муерта теж щось таке. Його поб'ють сильно. Якщо казати по грі, то мені здається, лайфстівер тут прям непоганий проти хіміка шейкера Расти. Та, але й певно, знаєш, не будуть пікати в нас. Але тут немає інфест-бомби, і буде ще ласт пік. Та, там скажу, що там завгодно може з'явитися, навіть умовний Свардар на трійку, ага. І боляче буде. Не знаю, ну важко для них героя знайти, чесно кажучи. Може якийсь рейндж, давай якийсь рейндж подумаємо. Ну, треба рейндж брати. Рейндж з інчою, що залишається? Дивіться, ДК, ВРК, Фуріон. Бані, фріон, слухай, бані, да. До речі, ДК непогано. ДК можна взагалі в будь-що пікнути, реально. Можна просто ДК взяти. ДК мені подобається. О, ДК... реально, давай ДК. Нормально. Давай прям ДК. У нас є МК, у нас є Панго, та клас, все. Це те, що є... Так, все, підходить. Мені дуже подобається. Таке враження, що дійсно. Якщо от нам треба герой, щоб він не сильно постраждав, перейде в будь-яку лінію, ага, тоді може треба... Та ні, все одно біста можна банити. Або Енігму. Ні, Енігму краще банити. Краще Енігму банить. Що він так довго думає? Да забаня Енігму. Зараз подумають до 5 секунд і забанять Енігму, побачиш. 3-2, може залагало там? Ні-ні-ні, Бетрайдера. А може вони... Що? Костобіле. Бетрайдер? Ніхао. Бетрайдер? Ну якщо зараз... От давайте так, я просто вам скажу. Я не знаю, чи так буде. Гірокоптер. Я Енігму не банимо, ну, так. Ну, можна ж все одно пікнути, якщо Енігму захочеться. Біста ми контримо Гіричем. Ну, так типа, як? Тому їх не банимо. Беремо собі Гіро. Ну, так отримуємо як? Зараз кого? Андерлорда. Я тобі кажу, Андерлорд тут мега топ. Не подобається. А мені Андерлорд. Дуже подобається прям. Прям сильно. Ну, або Енігму і пофігу на того гірокоптера. Бо погріто все одно кайф. Ну, на лінії буде трошки гірше. А погріто кайф. А скорпіоном зараз навіть в офлейн не... Грають, що можна грати.
Можна грати. Але йому, до речі, йому проти гіро теж неприємно стояти. Неприємно. Тут зараз на всіх мілішниках проти гіро буде важко стояти, тому, як на мене, просто ти береш енігму і не паришся. Хоча, блін, андерлорд. Тут андерлорд нормально стоїть, він прям кайфує. А кентавр є в пулі? Кентавра можна взяти. Кентавр в бані. Кентавр в бані. Кентавр в бані. Ну, тоді мало варіантів хороших насправді. От у мене так. Ну цей Марс є ще. Немає, Марса, Марса можна взяти. А Рейзор теж страждає від того. Та Разор я думав про нього, але тут прям... Ну Праймал, бачиш? Праймал, якого я хотів. Де? На третій пік я його пропонував для них. Та не знаю, я б, чесно кажучи, так не робив, але якщо йому по кайфу, хай грає. Мені тут, здається, дуже неприємна гра для Праймала, але най буде. Угу. Він хоче собі лінію постояти більш-менш нормально. Ну, брейк якийсь є проти МК того самого. Просто стільки діспелів. БКБ треба обов'язково збирати. Ну, така. Ну, коротше, да, драфт для Оленс так собі вийшов, тому що дійсно в тебе шейкер в МК. Тому Костеділ має. Ні. Та ні, все одно я думаю, що вони програють. Що він купить БМ, прийде в гірокоптер, то натисне два баражі в БМ, помре. Так, Костеділ йде в лісок. І там Кристаліс ПТ, ним... і Аганімчик, і БКБ, і там 1-1 інфініті в третю мапу. Якщо казати по драфту, мені здається, можна було краще для Альянс. Так. Точно прикольно у інфініті. Угу. Гірокоптер, як на мене, ненадійний керрі в будь-якому разі. Не маю права на нього ставити, але в них є МК. МК, свій матчап, от дуже, мені здається, це взагалі от буде визначний матчап в центрі. Якщо МК розвалить достойно шейкера, то може бути прикольна гра. Може. Якщо цього не трапиться, то ми знову побачимо домінацію шейкера і компанії. 2-0. Ближче. Друзі, а я буду вірити в команду Infinity, але перед тим, як ми передамо слово, нагадую, що ми дивимося ці прекрасні захоплюючі матчі разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Котхан Тискевич, вам слово. Say, I mean, ми думаємо, це просто герой краще, відкритиме пропустив початок. Він краще пікнути чи не пікнути взагалі. Він грає на ньому дуже непогано, тому я думаю, що прямо бісти гарний вибір. Я думаю, що про нього казав. Я не впевнений. А що ти думаєш, що було б краще, можливо, в цьому моменті? А, це про Кідару більше казали, все, я зрозумів тепер. І зараз запитали якраз таки про те, там, може, в тебе були якісь пропозиції і так далі. Він каже, якщо Кідару почуває себе впевнено, я беру йому того героя, на якому він себе впевнено почуває. Кажуть про якраз таки теж карта, це на виліт. Що ви думаєте про цей матча, про ворожу команду? Ми витратили дуже багато часу, ну, ви знаєте, для того, щоб просто говорили про те, що важливо в цій серії. На мою думку, ми граємо дуже непогано, і ми навіть в цих групах перемогли дуже сильні колективи, але... Anything can happen in this series. There are a lot of good heroes in Dota right now, so it's sometimes hard to get that perfect game, right? І так, якраз ти кажеш, що поразки, які були, і на чому ми фокусуємося, якраз те, що, ну, зараз так працює Dota, драфти, загально, що, ну, в тебе можуть бути погані, важкі ігри, і ти нічого з цим не можеш зробити. Головне – комунікація, розмови і подібні речі. Так. Перформанс на шейкері за мобі, за Моїзея, питають. Що можеш про це сказати? I usually don't really expect that we will dominate lane. Я зазвичай не вважаю, що ми можемо домінувати лінії. Я думаю, що ми поставимо 50 на 50. Тому що так легше грати, він сказав. В цього разу в нього буде важчий матчап проти МК, але я думаю, що він нормально постоїть. Він себе комфортно почуває на шейкері, тому я знаю, що він все зробить, як треба. Щось лоде... На такому чилі, не знаю, він на такому чилі, просто він стоїть такий. Яке інтерв'ю? Чел, подивись дозу, ну що ти... Чи? Так от він прям... А він завжди такий, чи? Та не знаю, ну, мабуть, ні. Я останній раз його бачив, вже не пам'ятаю коли, ну, не був він настільки зачиленим. Зараз він прям, ну, він же ще гравцом був, тому, мабуть, і не такий був. Зараз трохи інша справа в його. Тому, да, виглядає він. Йому трохи. Ну, нема в нього якоїсь емоції зарядженості перед грою, яка ну, ще не вирішує, але все одно багато визначає для його команди. Виглядає він занадто заспокоєним. Мабуть, впевнений такий, що тут
ізі гра. Може він загалом, знаєш, за свою кар'єру і так просто типу не полюбляє давати інтерв'ю, і то його покликали дати інтерв'ю, він такий, блін, інтерв'ю. Зараз знову треба говорити, а я тільки команді щось говорив, я хочу відпочити. І то не завжди. Да. Тому це що їм тут казати, самі 1-4, до речі, у шейкерів мідів, дуже непогано. Починає йде, що кріпів теж хороших. Хотілося б добувати. Нанди пробивають. Майже без ресурсів він залишає щось, пан Гліар тут. Нібито міг і побити алхіміка, але не зробив цього. Шаман загально цікаве рішення загалом, да, взяти було цього героя. Його нібито в останньому патчі трішечки підапнули знову. Повернули мені йому. Мені він подобається, але не проти ШД. Будь-який дизрапшн трохи зупиняє, і вбивати його після цього хікса, який рятує, не так важко з ШД, тому що там ще один пойжен натис, цього достатньо вже, але це непогано працює, не завжди працювало, не непогано працює, а завжди працювало. Якщо в тебе мілішник, в якого є шкода, раніше це було прям завжди, що в нас, якась урса, натиснув сіточку, зачепив, пішов, вбив, все. І якщо в тебе під сейву немає, зараз ШД втрачає дізрапшн і одразу на нього просто тиснуть кнопки і вбивають його. Так, і загально ж історія ще й в тому, чим сильний шаман. Ти якщо приходиш на лінію, в якій тільки один стан, ти фокусиш героя тільки з цим станом, тому так, що якщо так, ти його вбиваєш, ти його вбиваєш. Фангу нічим допомогти не може зараз, якщо вони тримають цього ШД, ти вбивають його. А там з мінус армором, колбою, це не так важко зробити. Що в нас по міду? Це дуже цікава лінія повинна бути. 9 на 9, багато денаїв від шейкера, але і Monkey King не відстає. У нього також все непогано. 8 на 6. Це прям, виглядає, що він стоїть. Реально стоять 50-50. Ми бачимо тут. Навіть, мені здається, повністю влаштовує шейкера, такий важкий матчап. Потім йому, якщо що, нароблять стаків. Ми вже бачили, як він з допомогою Хослема забирає їх спокійно. Можливо, навіть в цей раз захоче там собі блінк нафармити саме на цих стаках. Побачимо, що воно в кінцевому випадку вийде. Знову палець на стаків першим сполом тут. МК. І просто ять качаються. Буде м'ємно, якщо з такої кількості великої денаїв сайд-лінії вийдуть з більшим рівнем, ніж мужики в міді, знаєш, просто перденайли один одного. Постояли. Мабуть, не треба, давай хоча б, Це ж потім гра буде через пізір, два мідера бігають. І нижчого рівня там за сапортів. Так, тут нападають на панду, дуже непогано, намагаються з ним розібратися, дуже багато демежу він отримає, але поки під світляками не вдається його. Живе, так, інчантрес важко вбивати, це 100%, тут ще барейдж пішов, дозволяє трохи шкоди по праймалу завдати. Скільки там? Два? Поки що. Там 10 стіків плюс лотус, тому не впевнений, що тут можливо. Оп, небагато шкоди. У нього левел один поки конкокція, тому да. Там не дуже багато демеджу. Черевичок він собі вже там готовий вести, це буде готовий Power Thread, знову нападають на Shadow Demon, не знаю, чи у нього немає дізрапшену. Ще гранатка, дізрапшен зараз мог би бути, але не... Так там ще лотус є, якщо що, я не так, знаю. Так цього треба вбити. Там сіточка буде? Ні. А, сіточка вже є, але все одно, я думаю, під вежею шкоди не вистачить, скоріш за все. Та і так непогано виглядає, вже друге вбивство на цьому лайні. Щось поки я дивлюся, як цей МК намагається достакати увесь цей час Джинго Мастері за допомогою своєї палиці. І мені здається, тільки завдяки цьому шейкер може більш-менш нормально стояти, бо потім ця заряджена палиця вилітає куди? Правильно, в пачку кріпів, а не в обличчі шейкера. Це, звісно, дуже неприємно. Хоча сам по собі такий герой дуже неприємний. Але ми бачимо загально, Гірокоптер виграв свою лінію у Праймала. Алхімік там робить вбивство, але гарний центрик стоїть. Це вони добре. Прибрали можливість стаків для алхімоса. Він тут намагався зробити цей стак, щоб додатковий фарм в нього був. Йому дуже треба отримувати гроші з цього. Я не знаю, що там на трикутнику. Хтось, ще, мабуть, рано. Mm-mm. Ще ніхто не пішов нічого робити. Але панда Галемчиком пішов шукати. Алхімік. Чи мені здалося? Ні, здалося. Думаю, що він без стіка грає, то думаю, ти чого? Як це можливо проти ШД?
А тут спроби вбити буде. Одразу ТП. В ілюзію натис. Білочка поруч. Ну, не можу казати, що щось гарне сталося. Просто зробили ТП на цапорті ще одному. Стягнули сюди цапорт, але алхімік все одно своє отримує. Хоча якщо подивитись по кількості вбитих кріпів, то він останній. Не дуже гарно лайн його. А там МК вже пішов шукати? Так. Знайшов. Знайшов. Можна, але треба ще якось. Намагався Скайларк його тут з дерева збити, здогіть, але зараз... Ой, він так багато часу зараз втрачає на те, щоб цього Primal Beast вбити. Скоріше за все, він його все одно вб'є. Але скільки на це треба часу? Алхімік зараз може закинути. Тут все натиснули, а Acid Spray пішов, стаків немає, стіків немає, нічого немає. І вбили алхіміка. Фан Гудро. Букінг, до речі, Кедару дуже непогано виконаний на цьому шамані, я дивлюсь, прям... Прям ну реально зараз 5-го рівня буде. Да, нам показують там всі 4-го рівня, надо 4-го рівня, саппорт 4-го рівня. А тут можна спробувати? Кекс, сеточка, так це ще одно вбивство. Ні, поки тут виглядає все, ну, непогано для Расти, не знаю, там... Шостий рівень буде, проти вардов ще треба якось грати. Так а що ти, хлопчик, на алхіміку не хочеш посунути? Здай мужичку пофармити. Дай, мабуть, застакаєш Acid Spray? Да, застакай, будь ласка, мені на ганімі рефреш треба на шамані. Так. 0-0-4. На ганім рефреш. Блін, таких агентів я би хотів мати в своєму пабліку. І я досі пам'ятаю, це десь 2013 чи початок 2014 року, і коли Корея вирішила, що їм треба, ну, повертати своїх професійних гравців з StarCraft до Dota, зачепили тут шейкери і, скоріш за все, його вб'ють. Даун пішов, вбивають його, і вони кажуть, ми робимо турнір, і на цей турнір, ну там майже всі команди були корейські, а вони тільки починали грати в Dota, ну там прям рівень був занадто низький. І вони там два чобітка купували на Фуріона, все таке там було, і туди приїхав грати цей турнір Демон. І він, ну, на Расті мід, просто вони йому мати писали в чат, тому що він просто з віспом, з рефрешером скушував їм бараки, наш безбіг. Вони нічого не могли зробити, він закінчив гру в фіналі тим, що скушав їм трон. Ну, він просто знущався з них. Знайшли алхіміка, є станчик, ще інча поруч. Цікаво, що жодного саппорта немає тут біля алхіміка, і його вбивають. Якось вони... Алхіміка залишили, я б так казав, тому що він перший нетворс, йому треба зараз, ну, от час сноуболу, коли він більш всього грошей повинен отримати, щоб потім його було важко вбити, але вони його якось залишають одного, і це не дуже гарно працює, як ми бачимо. Так, тут буде блискавки, буде грати, я так розумію, через Глейпнір дефолтний на МК. Потім візьмемо собі БКБшечку. Чекаємо, поки Шейкер повернеться в гру, бо він зараз топ-6 нетворс, у нього все дуже погано. Знаходять тут Enchantress, будуть її вбивати. Так, а почекай, там Disruption. Хіл буде працювати? Може і не будуть. А, ні, вбивають. Там достатньо шкоди вже в алхіміка. Праймал прийшов, але поки що виглядає так, що вони просто рейд-кліком вийдуть. А, знайшли там ще ШД? Колбочка непогана, а хтось поруч є? Ні, не встигає. Треба блін. А білочка? Білочка, мабуть, встигає. А. Ай, ні, не влучає. Ні, треба блін на Расту, але я розумію, що на п'ята позиція одразу купувати блін якось так собі виглядає. А там стаки збирає. Слухай, я не впевнений, але я у алхіміка армлет побачив. Темпова гра? Я реально побачив алхіміка армлет. Мабуть, він хоче піти... Да. Армлет, блін. В бік одразу. Прикольно. Ну, якось мені не дуже подобається. А мені подобається, прикольно. Ти не використовуєш всю сілу цього героя. І? Мені подобається, прикольно. Нехай йде. Ні, так, будь ласка, це його справи, звісно, він може... Тут блінк вже є, і там армлет вже є. Опа, так намічається щось цікаве. Расті прям не вистачає. Зараз
блінк на расті, і можна було би пограти. І тут мужичок качається, бо емейл вже є. Зараз всі, всі так кажу, всю пачку розіб'є. Тавер поб'є, але на нього вже виходять в топі, як ми бачимо. Інчантрес разом з гірокоптером рухається в сторону ворожого Primal Beast. Ну а тут натискається смоук на двох героїв. Будуть вбивати панголєра, чи будуть шукати в трійці когось? Смішно бачити, до речі, що в нього швидше, ніж зазвичай, з'являється зараз тут Брінгдагер, як ми бачимо, але при всьому... Як же боляче, і стільки тут не рятують, так і слем по трьох від шейкера збиває! Колдаун пішов, а це такий рятувний, мани немає, на фісур не вистачить, там би мінус 3 було. Ну тут, по-перше, мани немає, а по-друге, тімейта жодного поруч немає, який би хоча б щось додав би в цю бійку. Вілочка, зачепили, панго приїхав, ну вже пізно. О ні, стакен. І шейкер такий, я хотів натиснути сюди хослем. Ну треба було їх заманити на стакі, там бумс. І тріпл кіл одразу. І що там, пішли Рошана вбивають трохи-потрохи з алхіміком, з армлетом, з Acid Spray'ем, намагаються його вбити. Цей варт, який виглядає як цей... Так там варт 500 демеджа, ти бачив? Таємна кімната в Гаррі Поттері, там оцей. Ти пам'ятаєш, як його звали, чи ніяк його звали? Василіск, але я не пам'ятаю, було б в нього ім'я чи ні. Я не дивився. Ти не дивився? Та я жартую, я жартую. Я думав, тут вже можна лівати, да, зі студії. Живим би ти не вийшов. Ну да, Василіск. Василіск. Нехай буде Васька. Василіск. Тупо мужик взяв собі армлет і хоче Мьолнір блінк зробити. Ну це ти з якого року? Ну це Альянс. Що ти хочеш? Опа! О, ні! Там Disruption. Вони б'ють зараз, я маю на увазі Primal Beast, скоріш за все, хоча непоганий ультимейт! Вбити гвинтокрила! О! Ми продовжуємо чи ні? Ні, давай. Окей, зупиняємося. Гвинтокрил вийшов. Ну тут реально на анлакічах, ні? Тут поки грався на анлакічах. Ні! Коли в тебе поруч немає команди, яка може продовжувати бійку, це не анлакіч. Це просто в тебе шейкер стоїть з блінком і продовжує фарміть мід. А навіщо він збирав цей блінк, щоб дати хаслем в трьох? Окей. Алхімік за Єгісом також кріпов. Давай так. Справжні чоловіки збирають блінк не для ініціації, а для того, щоб швидше переміщуватися між кемпами в лісі. Зрос. Тому да. Так, тут зараз вихід в смоках, хочуть під мід зіграти, вбити Enchantress і забрати вежу, можливо. Єдина проблема це те, що сюди вже підходить Бібізян. О, знову напали, вбили. Але це інча за хеслем. Шейкер, зачепили, рятувати немає чим, загинув. А куди ви? Давайте так. Загально ідея заходити в арену МК не найкраща. Коли ти граєш на саппорті, в якого 500 хп, я так скажу. Тут дивлячись, який в тебе план на гру. А він байт. О боже мій, як же він байт. Так а вбити їх всіх, так ти під армлетом, до побачення. Хлопчики, що ви тут забули? А в нього ще ультимейта немає, був би ультимейт, було б краще. Як був би Радік збив блінк. Ой, не блінк, а триденс. Так слухай, нормально тут зараз буде? Зараз буде нам не навалювати. Я вже бачу це, як він з Мьолніром стрибає, вбиває всіх героїв. Але в арену заходити, звісно, не найкраща ідея була. І в Shadow Demon, як же впадло грати в Shadow Demon? Я єдиний матч бачив, коли Shadow Demon дуже поганого чого не робив. Це Попій був, так. Да. Він Попій на ШД, це якийсь окремий мем був. Він просто там туди рятував ворогів, вбивав своїх. Я думаю, Попій. Ти воюєш. Всі інші Shadow Demon'и, це, я вважаю, що зараз, мабуть, один з найкращих саппортів, які є просто в тебе і в початок бійки гарний, і в лейті саппорт, ну, дуже багато може зробити. Так, ну що, де один в топі зараз падає. Нанде 2-300 на руках, думаю, що собі далі збирати. Ну, блін, якщо дійсно Мьолнір візьме, буде цікаво, але я би, напевно, призадумався над якимось Блаторном, може воно краще було б. Воно тобі теж ДПС удасть, але при цьому
Ой, Тайларк. Та ні, все, він не залишається. Там, ти бачив мувспід? Да. Там, ну, ти просто не рухаєшся. Коли в тебе натискається демонік курш, то все. Грати просто неможливо, це правда. Та й насправді він не повинен був тут залишатись. Ви забрали вежу, ви що показував тут всі. Ну, 100% вас хтось буде шукати загулявших. Ну, ось він загуляв, його покарали за це. Так, тут, звісно, я, до речі, вже не вперше бачу, щоб Аганім збирали після Кристаліса. Знову Геслем, знову зачепила, але в цей раз це Гвинтокрил. Швидко вбили його, і бачите, ще й Алхімік був поруч, був готовий підтримати відразу оцей от напад. Це Єгісом, йому треба зараз пограти якось. Але, я так бачу, за Єгіс небагато чого зробила. Блискавки вже є. О, а тут знайшли. Вінча. Вистачає шкоди чи ні? Та, походу, ні. Ні, не вистачає. Прикольний герой. Точка. Знайшли Primal Beast. Тут, ти подивись, скільки ТП натиснуто. Шейкер стрибає. Одразу хочуть вбивати МК, поки що Disruption рятували його. Алхімік поруч чекає, коли можна натиснути колбу в нього. Натисли. Пішов демедж від Primal Beast. Вб'ють МК, не вийшов він з бійки. І далі біжить. Skylark хоче знайти одразу ще й Пангу, але, мабуть, треба зупинитись. Так, там кулдаун пішов, Праймал намагається вийти, його не зачепило ультимейтом Гвинтокрило, тому він вийшов з бійки. Ну, вбивство МК — це вже непогано. Це перший нетворс Інфініті, його збинув. Да, буде Мьольнір, він буде шинкувати тільки так. Це правда. Головне не підставити якось під контроль цього Пангольєра. А так загально дійсно. Ну потім Блекінг Бар просто одразу. Різати. Так, ти все гарно кажеш. Так, Кідар підставляється, буде помирати. Так, тімейта впоруч немає, в нього стіки є. Що вийде, фісура, вони не пішли. Які помирати, ви що? Весел на ньому був, але ми бачимо, не вистачає. Він ще бігає з Філософер Стоун. Додаткові гроші постійні. МК. Подвійний шок. Ну тут, вибачте, тут на білочці нічого не зробиш. Фокус з зникненням. Чого ти? Я щось про квадробірів відразу згадав щось. Та це на білочці нічого не зробиш, фокус. Да. Щось. А що, в тебе також багато питань до квадробірів? Да. Ти як до них, ну? Я негативно ставлю? Ні, ти що? Дуже радий, що в нас з'являється це як це називається? Я просто не дуже шарю. Квадробінг. Добре. Ну це прикольно. Я радий за молодь. Це ж молодь тільки робить? Ні. Радий за людей тоді. За всіх. Яких людей? Ну, які... Вибачайся. Шейкер Хаслем знову вривається в гвинтокрило, знову вбивство. Тут буде брейк додатково, але це вже... Так, спроба. А Хекс, а контроль. Так, Банго стрибнув. Так, а він помре. Він помре, так. Да. Ну вони знову вдвох. Подивись, вони знову вдвох тут. Тільки зараз Праймал іде. А мабуть рятувати якось. Сіточка працює. А Праймал не хоче зайти. Там вже і вард зруйнував. Вже і не треба, знаєш. А вон він приїхав. Це мій таксі зранку. Просто поїхав десь. Каже. Дивись, там Расту вбивають. Ти знаєш, це коли ти точку поставив під будинком, а мужик приїхав взагалі в іншій частині просто вулиці. Я вас не бачу ще. Да, я вас дзвони не бачу. Тобі, я вас не бачу. І вже головне, я на місці, це платне очікування. Так, а ви де? Так, ну, зараз через хвилин 15 буду. Так, ну, понятно. Да, якби був Мьолнір, вони б вбили 100% тут Бібізяну. Але проти ШД важко, проти ШД важко. Ну подивись, да. Подивись, скільки тут шкоди, купа, але, вибач, Пангу тут, ШД тут, а команда Алхіміка не тут. Да, антитутовці. Це правда. Ні, ну Праймал тут приїхав знатно. Зараз поїхав. Він ще до демона хотів підчепити. Ну і потім напідчеплявся, скажімо так. Ха-ха-ха.
Не їж, ногти не можна. Я не знаю, мені нормально. А, і БКБ далі. Ну все, зараз тут гірокоптер нафармить вже свої предмети. Насправді МК дуже великий. Руна плюс Торментор. Забирає дуже швидко. І БКБшку тут фармить, ми бачимо правильно. Ну я не впевнений, що тобі БКБшка допоможе проти ШД, я вам чесно скажу, але... Ти про ШД важко... Я не знаю, проти ШД допоможе тільки те, щоб в нього першого стрибнути та вбити його, тому що ну, в нього нетворс не купа, і якщо його за якийсь стан, а Шейкер може собі це дозволити, просто стрибнути, вбити, це вирішує багато... Блейкінг Бар вирішив збирати, каже, що не вистачає йому. Це погано. О, ШД, побачили? А він з дагером. А вже вистачає. Вже знав. Ніхто не знав. Окрім ШД. Все, Віжен розбили, повинні розуміти все. Альянс повинні тікати звідти. Напевно, БКБ типу аут, я не знаю, більше вибору немає. Так, Кідар підчепили, Кідара зараз б'ють. Поки живе. Ну, він просто час буде вигравати, так, але... Так, він просто тримає на собі увагу. Щоб в Алхіміка була можливість вийти. А Шейкер пішов кріпскіпить. Так його зараз спіймають. Так. Його спіймали. Аганім є. Ой, ти ні. Мене відчуття, що Альянс трохи втрачають гру зараз. Мабуть, навіть не трохи. Да, таке відчуття, що вони самі не розуміють, що відбувається на карті і де їм знаходитися, що робити. Алхімік, звісно, прикольний був, але ми бачимо, він взяв собі це БКБ і вся ця ідея, типу, з предметами на те, щоб швидко, да, швидко вбивати героїв, вона вже не працює. Вона вже не працює. Ну і проти ШД вона і не повинна була працювати, якщо він непогано грає. Да, друзі, ми дивимося трансляцію разом з нашим офіційним спонсором GGBet. Обирайте собі лінію та тримайте її разом. З'явиться зараз Рошан. Так, темп трохи зруйнований. Я дивлюсь, в Алхіміка перевага, ну, така собі. Над МК. Там після от Алхіміка, ну, типу, дивись. Наступний Праймал іде, а потім Шейкер, і в нього прям нетворця не вистачає для мідера. Просто не вистачає. Опа. Пауза, коли Алхімік показався. А зараз будуть планувати якийсь напад, можливо, навіть. А, до речі, паузи ставляться якісь такі, знаєш, типу на 5 секунд. Я так розумію, що дійсно є щось з лобі відбувається, і вони просто реконектяться, і воно фікситься. Не знаю. Ого, там вже все, там вже один в тільті, там вже Дезайр, вже все, награвся. Що в нього? Він там показали вебку, там вже сидить, все, ноги під себе і руки за обличчя, все тримається, вже погано. Це називається тільтостан. О! Знайома станція. Та ні, з Алхіміком завжди може перемогти. Якщо пощастить. Інфініті ж можуть зробити купу помилок. Це ж, ну, тому вони Інфініті, тому вони грають тут. Тому що є можливість, що вони зараз нароблять якісь маячні та програють гру. Ну, поки МК прям... Мені подобається, що він робить по карті. На лінії на початку в нього були проблеми, але загально зараз вже і БКБ майже є, і з БКБшкою. Якщо він дійсно буде ставити гарні арени, то, я думаю, буде дуже важко команді ліворуч щось робити. Гоу-гоу, кажуть, але... Alliance щось обговорюють. Так, не можна ж спілкуватися. Ну, не можна і не можна. Значить, не обговорюють? Не обговорюють. Може, ви в муті просто, мужик, напишіть хтось? Пішнім, він реально в муті. А все. Почалося. Ні, ніби все нормально, ніби не в моді був. Але я пам'ятаю, була одна ситуація на турнірі, де чи то АТФ писав ГВР, бачив. А він в моді у всіх, да, типу в лобі.
тому. І там потім хтось чи то сєб написав, чи то ще хтось, і він такий, а, так, го-го-го. Була ситуація така. Так, ну що, тут в міді вежа починає потроху падати від цієї величезної змії. Використовується гліф. Ну, зміюка виглядає так. А, там рошенчика вбивають дуже швидко його вбивають. Шкоди достатньо, там пангу, МК, гвинтокрил. Так, щось вони якось використали зміюку, ну, так собі, якщо що. Вежа не впала, рошенчик в інфініті, там банер лежить. Да кому він цікавий, цей банер? Хто зараз піде на хайграунд? Ніхто. Треба якийсь рандомізатор додати. Що ти маєш на увазі? Ну, щось там більше шмоток, щоб могло з Рошана впасти. Якихось цікавих. Типу там Дейдал, щоб падав, да? Ну ні, ну не стільки цікавих. Зато які бійки з Рошана будуть одразу. Ух. Прикинь, перший Рошан, і тобі падає там якась... Я не знаю, там шмотка за 1500 якась, чи за 2. Мені здається, реально за нього би билось, бо ти би таким чином... Так, да, але проблема, якщо ти почав програти до першого Рошана гру, і ти ще віддаєш 1500. Ну, та... Хоча, слухай, Тарментер є зараз. А з Тарментера падають по 1000 шмотків. І якщо ворожа команда забирає Рошана за 2000, ти по 1000 збираєш по з двох Тарментерів просто швидко. Це нам тепер буде. А якщо вони збирають... І Тарментер, і Рошана? Ну, значить, ви погано граєте в Доту. Згоден. От і Тарментер пішов. Так, сподіваюсь, без смертей. Та ні, він в лімірі там. Слухай, ну... Та ні, ні, все. Ну. Все прораховано! Це професійні гравці, вони нікому Блін, не гинуть. Блін, а він помер, до речі? Він же просто в курку перетворився, буде? Ну, скоріш за все так. Але там, скоріш за все, після цього, все одно, одразу ти помираєш. Це ж Тарментер, він там... Блін, і от знову, ніби Аєгі забрали, ніби все ж добре робили Інфініті. Зупиняються не дуже довгий період. Ну вони часу. БКБ чекали. Тут дивись, одразу два Блекінг Бару з'явились. І от одразу можна в бійку йти. Шейкер. А, і він знову довго думав. Ну що ж це таке? Ну він би якби відразу натис, він би виходив звідси, можливо, навіть. Поки що тіпи пішли. На, поки без тіпка. Ну тут Мьолнір, далі планується Шард Ебісел. Побачимо, що він там першим собі збере. Напевно, Башар все ж таки буде брати. Оскільки там вже БКБшки праворуч, її треба як сконтролити героїв. Єдине, що МК зараз без БКБ, Шейкер з'явиться за 30 секунд. Можливо, якось від цього є сенс відіграти. Глипнір з'являється тим часом у Пудвінг. Ще більше ДПСу буде в героєм. В нього і так ніби достатньо, а так буде взагалі. Так, тут Кінар розбиває варди, бачив Бібізяну. Той розбив теж у відповідь. Ніби розійшлись. Угу. Ну, в Пінді Т2 вже майже впало. Так і впаде. А що вони можуть зробити зараз? Проти Аєгіса вони не хочуть в бійку йти. Хоча переваги... Ну, з іншого боку, коли в тебе немає переваги, коли ти граєш з Алхіміком, це означає, що ти грути майже програв. БКБ. Спроби зробити ТП. Ну, вийде, але знову це за рахунок Блекінг Бару. А це перший був, я так розумію. Можливо, другий, бо він же його дуже давно купив. Я не пам'ятаю, просто, щоб він його використовував, але так, ніби чи то другий. Ой, там ще й Крімсон з'являється у Пангольєра. Просто аурний Пангольєр праворуч, а ліворуч це, от, знаєш, дефолтний Primal Beast, який мені не дуже подобається. Мені подобається, коли Primal Beast беруть і збирають його дійсно як... Він помре. І збирають його дійсно як ауру. Типу, теж ще один там герой з аурами, пайпи, Крімсони, і він бігає і вбиває героїв. Я не дуже розумію, який навіщо зараз... взагалі Праймал? Ні, який план Вален зараз. Вони просто бігають по різним лайнам. Мабуть, це спроба виграти час до закінчення Аегісу, таке можливо. Але по відчуттям, що вони просто не знають, що робити. Ну, просто бігають, в тебе праймал, пачку скіпнув, загинув. Там на топі алхіміка зачепили, так його Блекінг Бар рятував. Але що ви будете робити, коли Гвинтокрил та МК разом підуть вас вбивати? Тин-дин-дин-дин-дин.
Прикинь, які б гарні колаборації були б в Доти, якщо б вони там спілкувалися якимось Нетфліксом чи з кимось ще. Знаєш, тебе білочка там відьмаку запустити за чеканою монетою. Бахало би. Було б прикольно. Ну так. Так всі це роблять вже, ну подивись там, всі. Подивись на Fortnite. Ти, до речі, грав Fortnite? Так. Да. Ну ти бачив, скільки там колаборацій з. Ні, я грав тоді, коли гра тільки-тільки виходила. Тільки виходило. Да. Ти грав. Почекай, ти грав в Tower Defense? В Tower Defense ще чи в грав? Ні. Як тільки анонснули Battle Royale, ми з друзями грали в Battle Royale. Окей. Це дуже давно. І вб'ють, що так? Швидко, да, швидко вбивають, не встиг ультимейта тиснути, Blacking Bar також зачепили тут. І раз, то раз, то також іде до ТВ. Зараз, так, да, я бачу, там вже і концерти, типу, проводять там всередині. Чого тільки там немає, там аніме, Наруто, Саскі, будь ласка, все тобі є, все, що хочеш. Прикольно. І Танос там був, якщо я не пам'ятаю. Там, ну, і, ну, просто дивишся на них, скільки вони роблять колаборацій, це просто. До речі, з кимось була хоча б Valve колаборація, от така, якщо б там герої. Та ні, напевно. А що, у Лола була з кимось колаборація? У League of Legends. Я не впевнений. Я, ну, не багато слідкував за. Ну, я теж, але я ніби не чув такого. Ну, в них єдине, що вони на Worlds, типу, інвайтять якихось, типу. Ні, ну це. Але то таке, мені здається. Це інше трохи. Так. Да. А в самій грі я не знаю, я не можу сказати. Але загально в Доті, да, ніби ні з ким вже не було. А, як це? Portal? А, ну. Ні, це своя гра. Так, так, так. Це трохи. У нас і артефакт був. Вибачте. На фонтані там прям щось було. Було, так. Да. Да, банер все ще лежить, там тупо чилить. Стрибок непоганий, від Нанда в спину, намагається вбити Shadow Demon. Вдається це зробити, як ми бачимо, Мейзей заходить теж, видає своїх хослем, поки що вбити нікого більше. Окрім Shadow Demon не вдається, герой намагається відступити якось звідси, бо тебе ж вже немає, ну, як ви розумієте. Це кінцева, да. Це кінцева зупинка, це піхрени, друзі. 1-1, скоріш за все, буде в нас по рахунку. Навряд чи тут щось альянси зроблять і все буде вирішувати третя мапа. Ну, а що тут поробиш? Не зіграв цей алхімік. Початок на лейнінгі був гарний, вони там вбивали щось, саппорта, і все виглядало непогано, але оце рішення. Коротше, там купа моментів було, коли Шейкеру з Хеслемом не вистачило одного героя поруч, щоб там зробити якийсь тріпл кіл. Потім на міді теж саме було. Потім, коли Расту, вони намагалися МК вбити, і там не вистачило одного героя поруч. Коротше, в них на цій мапі якась проблема з командним рухом. Тому вони програли. Не знаю, цей алхімік, ти не хочеш збирати на ньому Radiance, я розумію, чому ти граєш проти ШД. Тебе Disruption натиснути. А там вже ніби, я не знаю, попіксили цього буску чи ні. Ти ж можеш Радік через Shift там, чи просто перемикати, і в тебе ілюзії будуть з'являтися без Радіка. Сама суть, мені здається, що він просто тут захотів зіграти з командою швидко. З цим мармлетом блінком побігати і повбивати, і йому вдалося це зробити. Просто в один момент вони помилилися, і все. Оцей момент в міді, да? Не в міді, а в нижньому лісі, коли вони там МК намагалися вбити, вони там гру програли. Я все ж вважаю, що тут помилок було багато. Тобто, дивись на Netforce Shaker. Ну, це понятно, да. Так, і це все почалось з моменту, коли він на топі не вбиває жодного з трьох героїв за рахунок Хеслема. Наступні два Хеслема в нас були в Enchantress. Він вбивав саппорта п'ятої позиції без Netforce. Тому я вважаю, що тут не тільки алхімік зіграв, а й в Шейкера гра не пішла. Попередньо він робив ультракіл на кайтах, а тут він нічого не зробив. І дійсно алхімік в темп в цей не зміг грати. Ну, в нього по нетворцям там деяка перевага є, але вона не рахується. Якщо твоя команда настільки багато програє по нетворцу, що алхімік не може рятувати. Ну, тут, коротше, тут якщо починати прям. В них стаків не було для алхіміка нормально зроблений. Їм одразу зробили блок кімпа з Сентріою, що в нього грошей не було. Коротше, і проти них пограли непогано, але і вони самі помилок зробили купу. Тому тут якось сталося так, що Інфініті на цій мапі просто переграли. От і все. Да.
Це правда. Ну, зараз для них ще й здивуванням буде, коли вони зайдуть на Рошана, чи там буде ще один банер додатковий. Вже і Рошан готовий, можна його забирати теж. Та, скоріш за все, так і буду зараз і підуть на останню вежу. Тут ще й... О, якраз тобі і додатково банер можуть, можна заходити. Опа. І ні слова не сказав. Виглядає... Я на вебку подивився, ні слова не сказав. Виглядає дуже кріпово, звісно, це дірове. Чо? Ну, воно якось виглядає... Несуразно, коли воно в цьому дереві. Так, ну що, Рошен падає. А Ігіс можна віддавати насправді будь-кому. Не факт, що вдасться хоч когось збити нормально. Занадто всі герої вже праворуч. Гірокоптеру віддають, саме він буде пушити. Рефрешер шарт, напевно, треба віддати МК, для того, щоб було дві арени, два БКБ. Т2 впало. Шива з'являється, до речі, ще й у Пангольєра. Та ні, тут вже просто шкоди не вистачить в алхіміка. В нього опонетворцем, по-перше, він Манкі Кінг і Гвинтокрил. А це визначає, що все дуже погано в нього. В нього просто не вистачить нетворця. І тут зараз в бійку знайдуть, скоріш за все, інчу. А що це інча дає? Та нічого. А, Шейкер вже вийшов за рахунок Блакінгвару. А, і що? Так, тримає. Що далі? Жодного тімейта поруч немає. Ну, окрім Primal Beast, який вирішив, що він йому не треба в цю бійку. Алхімік сам загнав себе в кут. Тільки зараз вийшов, але Blacking Bar потрохи закінчується, і він загине. Там весел був. Та ні, просто друкуйте КГ. Я не знаю, що ви тут намагаєтесь зробити. Ну, навіть остання бійка була, вони всі якось... По одному пішли. Може, Лода такий сумний вийшов, бо він такий, блін, щось якусь херню надрафтили. І такий, та ні, щось, походу, третю карту. Тут не перемогти. Алхіміка я не хочу вже бачити, я вже надивився. О, МК, бач, от я хотів МК. Але тепер тут можна пікати. Бо МК тут на дві позиції йде. І МК реально кайфовий. Ти і на мід, і на керрі. І от МК прям ідеально, на мою думку. Ну, Квапа знову, Пак знову, не купив, він не грає. Террорблейда беруть, якого я пропонував тоді ще, в минулій грі, все-таки про нього згадали. Також дуже дивний вибір, часто кажу. Дивний. Ну, от тебе, ну, герой, ну, знову, ну, який шанс, що його забанять? Ну, ти його можеш взяти будь-коли, реально. Ну, можеш. Ти так показуєш героя зараз, який не флекситься нікуди, ну, ідея зрозуміла, вони хочуть взяти керрі, чому? Тому що в них last pick, а в них не last pick. Ха, тоді ні. Ні, в них не last pick. Не зрозуміло взагалі нічого. Не зрозуміло. Ні, тоді це просто маячня повна. Тому що там з'явився МК, який на дві позиції йде, і проти Панго Худинг він спокійно стоїть, якщо що... І ти даєш супернику зараз змогу забанити двох героїв, неприємних для себе. Тобто, умовно, пан Шторма там якогось, щось таке. Террорблейда в лейті він забиває, і ще на додачу суперник подивиться, що ви на мід візьмете для піпі, і вирішить, куди цього МК ставити, і зможе ще й законтерпікати центрально. Що може бути? Інвокер, Пак, Шторм? Ну, за Штормом ніби стояли МК, я бачив, нормально. МК чудово стоїть в Шторма. Він навіть трошки виграє. Пака трошки, ну, Шторма все одно забанили, попри те, що я це ж теж таке бачив, але Шторма прибрали. Не Пака, а саме Шторма. Іхіхіхіхіх. Ну, Квапа знову гарно виглядає. Ну, що я можу зробити? Знову Квапа класно виглядає. Але буде, напевно, знову Пак? Чи як? Чи може щось вигадаю цікавеньке? Ну, якщо ми все ще дивимось героїв для PP, я про Кофу пропонував інфінісі. Думаю, для PP все-таки. Ну, все ще не грає. Думаю, для PP, думаю, ближче до Пака все ж таки. Самі Пака банять і Кофу беруть! Але... Виграти захотілося. Але, чесно, тут набагато гірша гра для Кофи, ніж там тебе пропонували. Це перший момент. По-друге, так, все ще непогано, можна дійсно МК тут поставити, якщо і на керрі, якщо це мід. Я, до речі, не знаю, що навіть на міді можна.
На міді можна... Ні, ну знаю, насправді. ДК тут береться, і мені здається, прям все кайф. Взагалі, без жартів, якщо є гра для Ember Spirit в цьому патчі, то це, здається, вона. От якщо існує гра, де ти хочеш пікнути Ембера, все ще в цій меті, то мені здається, от краще цієї важко знайти. Хіба не так? А як вам Бетрайдер для Моїсея? Чи він вже грав? Не я знаю, що він грає на міді, проте... Ну, просто Квапа, Квапаж гарно, проте Бетрайдера історично грає. Не розумію, навіщо це. Не знаю, мені здається, якщо є гра для Ember Spirit, то тут треба колити. Ну, який спіріт має бути в моїй голові? Не знаю. Void Spirit, Ember Spirit, Earth Spirit. Ні, Void Spirit прям погано. Earth Spirit теж, також мені не подобається. Ну, тому я і кажу, що для Ember виглядає прикольно. Для Ember нормально, але Ember мені також не супер подобається. Мені здається, можна краще героя знайти. У крайньому випадку, насправді, можна МК навіть поставити. Ну, то Ліна якась є. Ліна може грати. Взагалі, Ember — це прям топ-2 герой у Моїсея. І Ember може з'явитись. Але... Ліна. О, бачите, я вам кажу, хлопці. Все нормально, прочитано, все контролем. Що на Олексій. Треба просто фокусувати увагу. Все є. Ліна або Ліна міт. Нормально. Ну, добре. Що, тут все приходить до виконання. Драфт ліворуч гарний, Террорблейд. Ні, не до виконання, ліворуч набагато краще. Ліна Квупу б'є Ліна, на міді. Набагато щось цінати. Прям б'є. МК, якщо що, в Террорблейда в лейті МК, мені здається, сильніше. От навіть 6 айтемів на 6 айтемів, МК сильніше за тебе, на мою думку. Там цей матчап раніше по-іншому вигравався. Вигравався за рахунок того, що у тебе набагато краще фармпотенціал, і він набагато швидше розкачувався, і він там на 2 соти випереджав і закінчив гру. Тут, я думаю, такого не буде. Тому, так, да, тут, я думаю, прям Alliance все круто, і вони виграють. Добре, друзі, побачимо, чи зможуть Альянси виграти на цій третій мапі і пройти в плей-офф, але перед цим нагадаю, що за інтригою ми дивимося разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Передаємо слово для коментування цієї третьої заключної мапи Скевичу та Готхан. Вітаємо усіх. Цікаві герої в нас поз'являлися. І Террорблейд, і Ліна, герої, про яких нібито і позабували. Давно вони вже не з'являлися, так непопулярні герої стали. Але загально тут в драфтах виглядають непогано. МК для Нанте. Побачимо за реалізацію цього героя. В лейті він дійсно дуже непоганий, він дуже сильний. Не знаю, чи перебуває він Террорблейда, бо тут знову ж таки. Якщо ти встиг розкласти арену, напевно, ну, ти там в тебе армора достатньо, якщо що, витримати фізичну шкоду. Але в нас сьогодні такий день, що герої з'являються і ЦК, ми побачили, і тебе до нас прийшов, Ліна повертається. Це, ну, це гарно, але... Сьогодні, в порівнянні зі вчорашнім днем, ми більше... Ми відчуваємо трішечки таку, типу, тиск над нашим останнім піком. Ми нормально, ми впораємось. Так, пік Террорблейда. Був трішечки здивування. Ви готові до нього? Ні, він був... Ну, коротше, вони його очікували. Ми знали, що він з ним, що вони з ним грають. Але ми не впевнені, що Террорблейд гарний герой проти Біста, і, можливо, він може бути проблемою, але я не знаю, я думаю, що вони, напевно, взяли просто героя, з яким їм більше комфортно грати, вони пропушили його. І тому це дуже схоже до того, що ми взяли Ліну, з якою нам типу комфортно грати, але ми не граємо з ними дуже часто. І тому переможе сильніша команда, він сказав. Важко дуже було перекладати, якщо чесно. Таке відчуття, ніби він просто м'ямлється від нас. Ну, він такий незаряджений, він прям, це так. Я згоден з тобою, що він простоїть. Не знаю, мабуть. І от цього інтерв'юера мені поки важко розуміти, бо в нього дуже швидка англійська, і він деякі літери ковтає. І тобі дуже важко розуміти так англійську, бо, ну... Не знаю, може це через те, що я, ну, звісно, не вчився ти на перекладача. Ти не бачив цей мем, де кажуть, от ти вивчив англійську, і потім перший носій мови, і там оцей мужик біля човна стоїть. Оце
я зараз отак от відчуваю це інтерв'ю, але намагався перекладати. Якщо щось там не так сказав, може в чатах поправте, люди почитайте, все вам люди розкажуть. У нас, я впевнений, є люди, які гарно знають англійську мову. Чому вони не на англійській трансляції? Кідаро з цим сетиком кролика на клокверці. Він реально дуже прикольний, мені дуже подобається. Я його коли побачив, о, це найкращий сет на кулака. Дуже мило виглядає. Єдине, що треба ще на клоці грати вміти. Ну слухай, на ліні пограти легше, ніж на шейкері. Мабуть, по денаєм, там, по ластхітам якось буде не так, але по грі все ще ренджевік, який дуже багато шкоди пропонує, не треба тобі стрибати одразу в центр подій. Ну, я думаю, тут ще історія пов'язана з тим, що ти дійсно, що ти в квапу дуже приємно стоїш, бо в тебе рейндж тички більший, ти не сильно підставляєшся під Scream of Pain. Ти себе максимально комфортно почуваєш в цьому плані і можеш фармити. І по грі ж ти її чіпляєш, якщо вона десь щось помиляється. Плюс під Primal Roar ти можеш подовжити, плюс ти її бурстиш, ти бурстиш Terrorblade. Мені здається, що загально Ліна дуже гарний вибір Terrorblade. Тому... Пішов з пом фразами. Блін, ну не може бути таке, що лабак починає лагати з самої нульової. Та ні, це ж може бути щось з компами. Тому що якось швидко вони реконект роблять і починають грати. Але, мабуть, якийсь мікропатч вийшов вночі і щось знову зруйновано. Так, а дійсно... Бістмастер непоганий герой в тебе, тут я згоден, тому що він може почати з Рора або залишити Рор на момент, коли вже він готовий буде робити свап. Мани не залишилось в Ліни, але і ресурс по ХП вже, ой, а що він... Така... А... Пощастило, як то кажуть. Блін. В книжках прорахував. Так пощастило, або прорахував? No luck, just kill. А по Terrorblade, да, хочеться продовжити. Раніше вважалося, що Бістмастеру, типу, важкувато стояти в цього героя, оскільки дуже багато армору, він тебе просто перебиває, метаморфоза з'являється, він тебе вбиває. Зараз, знову ж таки, я думаю, що Skylark буде грати через Домінатор, через Сумонів. Зараз останнім часом... Останнім часом так і грають. Так, да, цей білд стає популярним, це все популярнішим і популярнішим. Я не знаю, чи зможе він з таким білдом гарно постояти свою лінію, але я знаю точно, що коли ти граєш через сокирки, Terrorblade взагалі не хочеться на лінії стояти проти тебе. Починаючи з другого рівня сокирок, ти його просто проспамлюєш, в нього немає ХП, він просто помирає від тебе. Але з плюсів, і що варто відмітити, це те, що Бістмастер дійсно, коли натискає свій рор, ти думаєш, що ти на Terrorblade все сильний, але ні. Це так не працює. В тебе натискається рор, і ти дійсно помираєш. Ти нічого з цим зробити не можеш, поки в тебе не з'явиться прям велика купа статів. Ну так, ХП там недостатньо. Армора багато, але ХП не вистачає. Там якась ліна разом з фейкою можуть тебе знищити просто. Все вірно. Да, і нам показували тільки що, звертали нашу увагу на те, що квапа в міді їсть, дай Боже. Дай Боже, вона їсть. Не ми вистачає величезну ластхітів, не денаєв немає, нічого, її постійно тримають. Ой, як же боляче, там вже фейріки пішли, тому що... Не може прорахувати шкоду. Динай пішов. І що треба робити? Він пішов за баунті руною, щоб... Ага, стік приїхав. Ні тенгусів, нічого. Як же важко тут буде грати. На квапі. Тут рефлікшн використовують, намагаються пробити, але Скайлар взагалі байдуже. Так, да, дійсно, сумони. Вже шолом до нього летить. Зараз шолом його фіг проб'єш. Ти реально його вбити просто не зможеш, він занадто товстий буде просто на цій карті, на цій лінії. Єдине, що я дивлюся, там щось у МК не так все прям райдужно, да? Йому там трішечки важкувато стоять поки що, але я думаю, там з рівнями слухай, ну, повинно змінювати ситуацію. В нього все непогано. По ластхітам, якщо подивитись, ну, нічого поганого немає. Знову влучає в квапу, це не важко, я розумію, п'ятого рівня вже Ліна і знову каже відходь, і знову квапа втрачає кріпів, і вона пішки пішла до фонтану, щоб оновити ботл та повернутися на лайн. Ой, це прям знищення. Це
Семечку? Ні. Він вирішив, що краще просто кріпчик. І загально, насправді, на Бістмастері не дуже приємно отак от кабанів підставляти під Семку, бо один фростбайт натискається і твій кабан миттєво помирає. Загально така ідея навіть, ну, а ти впевнений взагалі, що ти хочеш таким чином грати на бісті, коли ти граєш в ЦМ-ку? Ну, ми бачимо, лінії вони все одно гарно стоять, але для мене це все одно відкрите питання, чи дійсно хотів би ти так робити. Ти розумієш, що Ліна майже 6-го рівня, а Квапа все ще 5-го немає. І вона знову приходить на лайн, він втрачає всі гроші на те, щоб отримати там якісь рейндропи, щоб хоча б якось стояти цей лайн. І тут вже теліпорти пішли, щоб спроба буде вбити. Ліна відходить. Я так розумію, там або з батла пішов. Знову рейндропи. Ні, тут вони зникнуть, ці рейндропи, дуже швидко. Так, хочуть бити зараз Ліну, і вдасться це зробити. Два саппорти переміщуються сюди. Прив'язали, підв'язали, живе по перегрою, лагуну, майже а він живий. Попа. Він живий на ліні. Він вийшов, я не знаю, вілочки шкоди вистачить? Вистачить. ФБ зробили, пішов на клокі, підвежу не підеш там. Щось вони якось ТП зробили, але тут білочка все ще грає позаду. І даблкіл від Найта, зачепив ще й фейку. І Квапа може зараз прям повернутись в гру за рахунок того, що зробили саппорти. Ну, саппорти непогано відіграли. Мабуть, треба було одразу теліпорт натиснути до Ліни. Якщо біля неї грає два саппорти, вони зникли з лайну, ніхто їх не бачить. Просто одразу на якомусь клаке піти чи на фейки. І це все б рятувало її життя. Тому що зараз вся ця перевага, яку він створював собі за рахунок того, що краще грав по ластхіту, вона просто зникає за те, що він загинув. Ну, нам як тільки нетворси включать, ми все відразу з тобою зрозуміємо, що вони, як вони відбувалися. Але загально мені здається, що другий варіант був тим, що якщо ви продаєте вже в міді Ліну, тисніть на сайди, вбивайте на сайдліні, вбивайте терорблейдом, вбивайте парагольєром. Робіть це. Але загально ми бачимо все одно різниця аж 800 золота присутня між Ліною і Квапою. Неймовірно важко стояти Квапі цю лінію. Ну, буде камбекати потім вже якось по грі, буде намагатися Соніквейвом, можливо, забрати якісь кіли на саппортах. Там Дарквілу можна пробувати вбивати, вона не така товста. Насправді і Ліну можна буде пробувати вбивати, ми побачимо. В будь-якому випадку за розвитком подій будемо дивитися з офіційним спонсором трансляції GGBet. Зараз ми бачимо, як буде в нас файт за... Спроба непогана була від клака, але не вийшло, тому білочка просто збіжить з руною досвіда. А, і там динай руни був. Вб'ють, скоріш за все. Свапа тут немає ще. Так і цю треба цемку збирати. Треба. Ну, якщо що, тебе там знищив руну. Ілюзію, руну досвіда. Неприємно. Але за це він втрачає життя. Скайларк на Бістмастері – це один з його найкращих героїв. Ой, тут даже за вбивство Ліни, якщо подивитись, все одно Квапа має... Угу. Ой! А не було. А, ну там лагуни не кадещило. Я думаю, вже зараз зможе дотягнутись і зробити соло вбивство. Початок дуже гарний для Лайнс. Тут нема що казати. По всім лайнам. Квапі важко, тебе важко і... Не влучає знову. Ну, клок поки що 6-го рівня немає, йому якось важко тут зробити якийсь момент. Ну, йому треба хукшот. Туди можна натиснути там в когось. Хоча батарейки, вони ж все одно дозволяють Квапі блінк натиснути, так? Там же не вистачає швидкості батареї, щоб протримати її в когах. Цю Квапу вона може вийти. Так, Нанде тут шукає якийсь кіл зараз. Розуміє, де... Все стало зрозуміло, тікає просто звідси відразу ж на МК. Повинен повертатись на лінію, фармити. Він пангаліру дуже багато віддає, насправді, я не знаю. Прям дуже багато... Великий пангалір вийшов в цій лінії. Мені здавалося, що він повинен бути взагалі, ну, без фарму. Але поки дозволяють. Хочеться знайти троля зараз на оцьому бістмастері, який грає через сумонів, щоб викликати скелетонів, щоб атакспід був величезний. Але поки не знаходить їх. Тільки батяри да урси. І все на цьому. О, тут стаки якісь є, подвійний стак. Зараз заберуть, поформлять. Шостий рівень буде у Дерквілу, і можна буде вийти когось вбити навіть, можливо, Террорблейда. З Рором непогано було. Бо там буде і Брамбл Мейс, буде і Террорайз.
їм можна ще і шедоурілом по голові лупанути. Тому, да. Так, ставиться у нас пауза, чекаємо. Поки команди розберуться зі своїми технічними негаразними. А я ж правильно розумію, в нас же плей-офф буде гратися і так далі, от в цих кабінках. Я так розумію, що там ніякого сенсу нічого не буде, в нас такий, типу, лан в офісі буде. Чи ні, побачимо. Повертається. ЦМК. А Квапа коли? Повернеться. Квапі трохи важко. Поки що не може знайти шлях додому. Хоча, мабуть, якраз зараз шукає шлях додому. Зараз ще одна мапа от така, і можна їхати додому. Повіжено працюють тут саппорти, як ми бачимо. Руни Баунті збирають обидві колективи, 50 на 50. Тут ще і стак вдалося один зробити. Скайларк продовжує качатися. Буде величезний просто. Він, в нього ще й левел 2 домік скоро з'явиться. Боже, що робити з героєм, взагалі не зрозуміло. Так, там в міді, що 4 герої, я дивлюсь, збираються. Так, знову чіпляють. Панго поїхав. Так, можна вбивати тут. Ліну, лагуну, натис. Не вистачає ХП. Ну вони прям... Я так розумію, там Квапа спіч дала в Дискорді, де вони там, щоб друзі, не рятуйте, інакше ми це програли. О, зачепили ще Квапа. Все, просто утримуй свій шостий рівень, бігає він постійно кудись в мід для чогось, щоб загинути там. Він стоїть біля вежі, там, то утримує експу. Що бігати, до 15 хвилин знову без шостого? Все одно не можеш нічого зробити. Ну так, да, взагалі прям жахлива гра. Щось він по деревах цих скаче туди-сюди. Куди він скаче? Ну він нейтралов, скоріше за все, буде вбивати зараз. На лайн він вийти не може зараз, віжен немає по ворожим героям, він їх не бачить. Я не знаю, тут вже 10 вард ламають. Я нам їх не показують, тут просто варди ламаються. Трійка на вардах іде. Це ставки Дара нібито в мід. Не влучає в білочку. Качати. О, так треба чіпляти, але тут тебе вже поруч. Піки шостого. Пангу поруч. Брейк ТП. Це зробили. Ну так, тут вже... А... Що? А навіщо він вийшов? А я не знаю, я думаю, він би так не виживав, там Дайр Віжен стоїть, тому без різниці. Та один вежа буде падати зараз. Силами команди Infinity забирають вони, відкривають свою першу вежу. Террорблейда, можливо, тут і залишить далі на фарм. Самі будуть щось вигадувати. У Пенгаліра є ультимейт, можна ним скористатися. Він загалом себе дуже непогано почуває на цій карті, в нього гарний нетворс. Тут лок качається, продовжує ворожі стаки намагатися вкрасти якось. І помре. Так, да, помре знову. Та я не знаю, в нього якась гра дуже дивна. І він сам теж не намагається отримати цей шостий рівень. Я так розумію, він вирішив вже чекати наступні руни досвіду, щоб отримати з нею. Тому що поки що не виглядає, що він хоче цей рівень отримати. Тебе потрохи, Dragonlance, натислі смоук, пішли шукати. Ліна хоче хоча б разок з командою пограти. Подивись там на Пангу, да? Який старт був від Ліни, знайшли. Можна чіпляти Рор, станчиком продовжувати. Тут не треба станчиком продовжувати. Вбивають отак, лагуна пішла, новий рік. Чому лагуна пішла в Пангаліра? Я не знаю, вирішив, що... Я так розумію, вирішив, що ЦМ-ку вб'ють так, що шкоди достатньо буде, щоб її знищити. Пангу зачепили, а то, мабуть, і вб'ють. Сокіри пішли. І, ну, не. Під вежу вже стрибати на МК бажання немає. Слухай, непогано вийшло. Пангу вбили, він перший нетворос був в Інфініті, та і залишився першим. Блін, прикольний. Прикольно, так, я згоден. Виглядає гарно. Десь можна і тригернути когось на лайні кнопку. Да, друзі, дивимось ми все це разом з нашим офіційним спонсором GGBet. Обирайте собі переможця та тримайте лінію разом. Що, глейпнірчик далі збирається у Ліни, я дивлюся, глейпнір так само збирається у МК. Вони хочуть дібрати собі велику кількість контролю проти ворожих персонажів, це непогана ідея.
плюс магічний демедж проти Террорблейд завжди круто. Тут можуть зараз вбити бізнес. Можуть, але біля вежі. Треба постійно прораховувати те, що може бути ТП. Клок шостий, нічого собі. Це може бути хукшот. Нічого тут не буде. Павіза з'являється у Дезайра, як ми бачимо. Далі буде грейтити собі цей Solar Crest. Мене, звісно, коштує ця павіза. Скільки вона? Сотку. Нормально. Да, для саппорта айтема. Ну, бачиш, вони намагаються максимально підбалансувати цей предмет. Бо він реально ж дуже сильний. Був, принаймні. Зараз я не можу сказати, що він прям оверпауер, але все одно приємний. Дуже непогано інфініті саме пору. Я чув хукшот, але він не влучив. Хотів це. Спроба була. Хотів цемку підчепити, не вдалося, це правда. Я взагалі не впевнений, що він її в соло вбивав, бо там поруч квапа була, вона могла б допомогти, але загально, да. Спроба була, спроба не вдалася. Ліна продовжує тут качатися, ми бачимо, вже пішла інчі вбити. Бібізян поки щось там бігає по лісах по нижніх і під Скайларка більш-менш грає. Скайларк просто фармить лісочок. Хоче в пайп вийти. То насправді пайп Крімсон, якщо на бісмастері купити, буде прикольна гра. Мені здається, ці предмети прям ідеально заходять тут. Скайларка намагається вбити. Ну, знайдуть. Команда поруч, слухай, хтось є МК. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як погано від МК, його зараз б'ють. За це вбивають Crystal Maiden, але це не рахується, я б так казав. Чи Ліна прийшла ще? Мабуть, вийде когось зачепити, Sonic Wave. Дізайр також загине, Скайларк на ТСТП, Ліна теж виходить. Якось ну там прям... щось МК прям, ну... Необережно він зіграв. Там... Були шанси його зачепити, так, панко? Мені здається, йому не було сенсу поспішати, бо Бістмастера так швидко не вб'єш. Він ще й рор міг видати в будь-якого героя, якого бачив, і вбити його. Який же він? Шумівний. Виглядає так собі. Це я після 3 годин сну в ефірі. Так, Ліно, буде там стіки, але весело працює, тому навряд чи він вийде. Там до Глейбніра не так довго залишилось фармити, насправді. Та так, але, ну... В Ліни такий початок був, ти думаєш, зараз вона буде спробувати робити гру соло, але вийшло так, що там двічі-трічі вбивають. О! Рунку забрав. Це все заради рунки було. Ну, враховуючи те, що вони всі активки віддавали квапі останні, то я думаю, що це нормальне рішення було все ж таки підконтролити хоча б одну з них. Навіть якщо це руна ілюзія, нічого страшного. Ну, прилітає спалиться нормально. Залишилось тільки глипнірчик дібрати, щоб цей герой не вистрибував, буде все нормально. Ну і бажано ще позицію гарно тримати. Тоді взагалі буде ідеально. Щось багато бажаного вже виходить. Сирянчик. Шукачається просто правильно. Ну, Террорблейду нема куди поспішати, ми це з вами розуміємо. Та він готовий грати дуже довго. Півгодинки, так півгодинки. Годинку, да будь ласка. І Скаді, Баттерфляй, Муншарт, можна що завгодно збирати. Дві годинки теж нормально, але ні, там треба буде паузу. Ставити, піти там чайочок бахнуть, попісять оці всі так, приколи. Так, закінчуй з цим. Дві добре. Годинки це вже не нормально. Добре. Так, ти один... Ого, тут фарм іде. Панда вирішив трішки допомогти своєму Террорблейду, в дужках забрати всі стаки інчитів, які він йому робив. Так, і Манта з'являється вже у Костобілі, як ми бачимо. А що, ніхто... Щось в них якісь проблеми з... Ну... Мужики, токен лежить. Ну, лежить і лежить. Хай лежить. Крінж. Що ти дочепився до цього токена? Баннер полежав. Трохи. Токен трохи полежить. Хтось не знайде свій Philosopher Stone. Ну, буває таке. Так, він на Рошана просто йде, діставку так, Скайларка, ні, да, спробувати можна. Буде його забирати. Батарейки підуть.
Слухай, ну не швидко, тут Ліну треба, від неї шкода буде. А вже поруч зовсім Queen of Pain. Ої. Зачепили, рор. Батареїк поки що немає, а вони і не треба. Хукшот в Галема був, вирішив, що треба буде ще один стан. Загинув, скоріш за все, Цемка. Ще тичка повинна бути від МК. Ліну також втрачають і загинув Клок. Так там тебе прийшов просто і з руки знищив. Повертається зараз. Що, спробуй вийти? Та вийде. Тепер не тис. Ну, а я не знаю, якщо зараз ще втрачають і Dark Willow, це так собі буде. Ні, ну поки... Поки альянси щось з початку другої карти, якісь проблеми прям серйозні почалися, я не знаю. Якщо на першій це був прям розвал без шансів, то на другій, на третій таке відчуття, ніби вони тупо не хочуть перемагати, тупо бояться це зробити. Дуже велика кількість помилок, дуже велика кількість помилок. Тут добити Рошана, просто розверніться, дайте по дві тички. Ще й Рошана вкрали в них. А Єїс вкрав собі Скайларк в цьому випадку. Та ні, тут знову Ліна гине першою. Це прям виглядає так собі. Герой, який повинен всю шкоду, або хоча б зачепили тут. Ну це теж не те, щоб камбек після такого Рошана. Іти вбити білочку. Лейпнер з'явився в МК. Контролю там вже вистачає. Контролю достатньо. Лейпнер, Лейпнер, Ліна, МК. Ще додатково Рор, Скайларк знайшли. Натис Рор. А що далі? А де тімейти? Ні, а що це питання, було? Чому він тут? Ні, я ж кажу. Ні, це прям настільки погано виглядає зараз. Ліна прийшла, гранатка, новий рік, загине, скоріш за все, МК. Ліна пішла, також загине, але, мабуть, заклоп... Ні, коротше, що це було? Було? Да. Да, перше питання, що це було? Він починає бійку, коли команда ще на трикутнику, їм йти там пів хвилини до нього. Він починає з Рора, за який вони повинні вбивати цю квапу, а там нічого немає, і Клок зараз також загине. Ні, це... Коротше, друкуйте. Тут все... Ну, з такою грою ви не можете перемогти. Ну, да. Прям... Вся ця карта почалась з чого? Почали в мід приходити ворожий колектив, команда ліворуч не встигла відносно швидко відреагувати і програли момент в міді. Квапа після цього трішечки почала дихати повітрям. Да, відставання було все одно 800 тисяч золота, але це вже менше відставання, ніж те, що було взагалі. Потім ще один вихід вбивства цієї Ліни. Перетяжка від Бангольєра з вбивством цієї Ліни. Ну а потім чейнфіт, дуже довгий чейнфіт від Кідару на Клокверці. Він просто без зупинки помирав, ніяк не міг дібратися до шостого рівня. Коротше, тут стільки знову питань до них. Ну це прям, ти дивишся, якщо Клок вже вирішив пограти фіт, ну просто з початку гри, так стій біля Ліни. Фіт хоча б за рахунок того, що вона буде жива. Ну так. Да. Ну просто починає ці бійки в неї, біги в них, там тисни батарейки, когі, і загинеш. Окей, ти і так загинеш, але ти нічого не зробиш за це. Тому Ліну вбивають з початку гри там 3-4 рази, а Клок окремо десь дохне, біжить на трикутник ворожий, там щось. Ой, коротше, я зараз це дивлюсь, це, ну... Ну, вони вчора десь також грали, якщо відверто кажучи. Ні, от дивився матч з Na'Vi, і мені прям, ну, я думаю, та... спочатку я відкриваю, кажу, та це неможливо програти, і потім там 5 хвилин пройшло, а Lions там вже... Десь під фонтаном намагаються захиститись. Я думаю, о, можливо програти. Так, ульта пішла від Нанте. Намагається зараз почепити, ми бачимо Бангольєра. Пробують його вбити. Стаки пішли, стаки є. Палиця видається, цей герой помирає. Непогано, банда теж. Але треба вийти. Ой-ой-ой, ця помилка була, напевно, від Семки. Ні, живе. Вони заїжджають в цю арену, я не знаю. Це не циркова. Там болюче роблять. Чому ви циркували, клоуни вам ти? Клоуни там ви. Ні, ну да. Що, ЕПКБ, МКБ буде в Бібізяна. Це і далі дійсно хоче собі збирати він Крімсон. Я не раджу йому збирати Блінк.
Після цього моменту за Т2 в міді, я впевнений, йому не треба, блін. Та який, блін, йому він і так йому б сапог продати, щоб він не встигав це робити. І просто десь бігав біля команди. Який, блін, зараз стрибне відразу до Т3 і там десь загине. Та ні, Алайн зараз вже не розуміє, що їм знову робити. Так знову був початок, коли перевага, коли три лайни вони перемогли. Т1, все. Чекаємо Крімсон, може з Крімсоном щось зміниться. Та мабуть щось зміниться, але темп зруйнований вже. Ну так якщо подивитись на цього бістмастера, він трохи зруйнований темп. Бігає цей клок. А, два Крімсона два Крімсона збирають. Ну тут мені здається вже от після цього моменту все зрозуміло стає. Наскільки команда, ну... Але! Два Крімсона це ж краще, ніж жодного. Ні, ну, якщо так вважаєш, то да, звісно. Ні, я питаю. Ні, да. Що б ти хотів побачити в команді? Два Крімсона? Дія першого закінчується, і ти відразу... І ти одразу новий? Це або плани. Один герой помирає, не встигнувши натиснути, а другий другого натисне. Є Крімсон. Да. Вони починають фул фокус Бістмастера, тому що в нього Крімсон байп, а клок такий. Ха! Переграли. Боже. Ні, тільки не це, ні. Ну як не це? Це. Що вийде? Йому дуже... Ой, горіх ще один. Від весело помер. Ну так, але горішек там зіграв свою справу. Ні, реально буде. Ні, якщо він буде збирати другий Крімсон, я вибачаюся, але це вже можна друкуварню робити. Друкуварню? Угу. Та вони роблять друкуварню вже останні 15 хвилин десь. Ну вони намагаються, бачиш, але... Що вони намагаються? Вони намагаються злити. А! Але... Гарно йде. Початок Бістмастера і початок ММК не дозволяє поки що це зробити. Бо гарний нетворс був. Та й теж Інфінті, це тупо пасивна команда максимально. Бо в них тебе зараз тупо фармить. Він приходить, звісно, файт, це зрозуміло, але... Ні, те, що в нього нетвор зростає дуже швидко так. Вони ще вбивають постійних героїв, які проти нього грають. МК загинув, Бістмастер до цього загинув, Ліну там, я навіть не знаю, скільки разів воно загинуло. О, клок. Мені цікаво, він на... Ну, чому він так грає на цій позиції? Що ти маєш на увазі? Ну, в нього ж завдання зараз десь бігати біля кора і просто захищати його, якщо почнеться бійка, просто хукшот тиснеш і намагаєшся дати. Тут бачиш, тут він думає, що треба дофармити Крімсон десь, тому фідить. Ну, да. Але розумієш, до цього моменту туди, ти все вірно кажеш, він повинен весь час був стояти біля кора. І розмінювати свого кора на своє життя, а не просто віддаватися. Там вона... Тут така історія. Такий МК втрачає темп. Він зараз багато скаутингом займається. Постійно щось шукає. І от Блекінг Бар є, одразу тиснуть смок. Спроба знайти зараз ворожих героїв. Клока теж немає поруч, вони чекають. Кажуть. Іди, Крімсон, збирай. Збереш, прийдеш. О, перший Крімсон пішов. Ну, в панку він не буде. Один на команду. Рашанчика поки що немає. Ще 2 хвилини чекати. Блін, панго, до речі, дуже сильний герой. Дивно, що його не рейтять колектив Alliance. Просто віддали його, і ми бачимо, наскільки, ну, наскільки... Зараз буде бійка! МК все побачив, стрибнув. Арена непогана, але Sonic Wave! Який же потужний Sonic Wave, загине зараз Бістмастер. Там весел. Він в ілюзії рор натис. Та чому ні? Друзі, ми з вами зараз, скоріш за все, додивляємось цю серію. Ну, залишилось, да, хвилин 10. Так, залишилось хвилин 10, залишилось не так багато. Ми сподіваємось, звісно, що Альянс якось там зараз щось вигадує, щось
придумують і зможуть камбекнути. Вони вже все зробили. За результатом будемо дивитися з офіційним партнером трансляції GGBet. Крімсон майже готовий. Ще трохи залишилось. Mm-hmm. І перемога буде. Потужно. Та не зламнулося. Віті, тут вже все, розкидав тут все, що тільки можна. Та все, не починай! Розкидав все, що можна, тут Лода. Так а що, Лода взагалі нічого не зробив, він просто давав інтерв'ю, як, ну, як це повинен робити тренер. Там команда не впоралась трішки з керуванням. Драфт нормальний був, вони то грали на початку нормально. А потім щось сталося. А потім щось сталося. Хоча це сміливість бути собою, Скевич. Це сміливість бути собою. Це myself від FSN Loran. Переходь за банером під трансляцію та відчуй аромат свободи. Вони відчули аромат свободи. От Клок відчув аромат свободи десь з початку гри і пішов спокійно фідити. Ну, каже, я вільна. Роблю, що хоче, я вільна людина, все вірно. Я хотів подумати, людина, він там. Або він робот якийсь. Так. Крімсон летить, Рошан з'явився. Нас, можливо, очікує зараз, друзі, остання. Це, мабуть, буде остання бійка, гра, так. Ой, останній файт. Остання бійка, можливо, таке. Віжен є, смоки не тиснуть. Що, вони вже вбивають Рошана чи ні? Покажи його рушпіт. Так, а, вони вже його вбили. Дуже швидко, дуже швидко. Віжен розбивають, Пангаліра є гем. Alliance стоять в позиції. Хочуть спробувати тут якось пофайтитись. Підходять під свої варди, які стоять ось тут праворуч. Під заставою. Ілюзії видно, ілюзії треба почистити. МК. Палець подбогу погано рухає, відразу ж Тарблейд намагається вбити дуже швидко, їм дається, скоріш за все, це зробити. Да, дійсно, мобіль заходить до стабілі, помирає відразу ж миттєво, Хлопат теж відправляється в таверну. І це дуже гарний момент для Альянс. Так, як ми і казали, останній файт, ну... Так, та, так, та, ви ж казали, що тут... Да тут немає сенсу вже грати Infinity. Вони вже програли цю гру спочатку, коли віддали такий фрі-фарм Клокерку. Так. Ти все вірно кажеш. Так. Да, ну, всіх, хто хоч трохи розуміли в доті, ну, от там, хоча б там 2,5 КММР, угу. Вони вже все побачили. Да? Що, як тут буде... Да? Тут було і так все зрозуміло, це правда. Ну, були деякі моменти, які були, ну, не найкращим чином розіграні, але ось цей момент показує нам, наскільки ж все ж таки Альянс хочуть перемогти в цій серії, наскільки ж вони ідеально все тут протисли. Відразу ж вбили дуже швидко Террорблейда, миттєво просто стерли квопу. Ніяк не встигли відреагувати на це. Інфініті, Пангалір ніяк не зміг допомогти своїм тімейтам. Ну і всі герої просто розлетілись. Тільки нам Худинг вдалося ще зверху добрати. Молодці. Ну, трохи повернулись. Понад Ворсом ще є можливість пограти за рахунок Аєгісу. Трішечки вмили вони Інфініті. І вже... Як то кажуть, фіг знає, хто переможе. Так і каже прям Dota Plus? Dota Plus зазвичай так і каже, так. Фіг знає, хто переможе. Це українська локалізація, так. Опа, так тут вже і МКБ буде скоро. О май гад. З МКБшечкою демеджу буде дуже багато в цього героя. І тут ще один вихід, хочуть Скайларка. Я так, вони на варді його бачили, скоріше за все, хотіли підчепити, він звалив. Але йдуть далі, продовжують шукати, і він зараз знизу покажеться і, напевно, помре. Тільки не забирай Лотуса. Ні! Не забирай Лотуса. Ладно, вони ніхто не побачив? Я не вірю. Я не вірю, ніхто не дивився на басейн. Як це, ви ж так, на Твічі? А що на нього дивились? Просто, ну, якийсь момент дивишся на басейн? Да. Так, все, Скайларк звалив звідси, гарно, прочитали цей моментик. Голими помирають. Це кліза середнього віку, якщо що. Якщо просто вийшов подивитись на басейн. Реально? Так. Треба спробувати. У тебе басейн є? Ні. Ні, ванна не рахується. Якщо що, це, ну, не зовсім басейн. Але якщо додати в
Вже нормально буде. Вже нормально буде? І з ванною буде непогано. Добре. Так, тут майже готові бути в Берінг. Ну, Клукорик вже такий серйозний тіпочок. З ним би краще в провулку в якомусь темному не зустрічати. Бо він і Крімсон натисне, і бути в Берінг і звалить якомога швидше. Таких ти не здоженеш. БКБшка намагається дофармити собі клопа. До речі, дуже цікаво дивитися за тим, як він сподівався, що завдяки аурам зможе переживати весь демедж, який в нього впливає ворожа команда. Ну, до цього так і було, поки от вони не створили палка Рор стан від Ліни Лагуна. Так і було. Він завжди встигав і Сонік натиснути. Так, Т2 вежа знизу падає, там вже Дедалус готовий в Ліни, як ми бачимо, дуже багато ДПС буде в цього героя з руки. Він і Лагуною нормально пробиває обличчя, зараз ще й з руки буде нормально так навалювати. Т2 повинні збирати. І майже готовий. А, Хекс вже готовий, він може його придбати. Просто на байбеки, так розумію, гроші хоче нафармити. Чи що, я не розумію. Так, ще підстакали, зараз все це діло зафармлять, йдуть на Торментора. Ну, вони не встигають на ХГ зайти, тому що півхвилини залишилось за Єгісом, але Торментора встигають. По грошам трохи перевага за Альянс за рахунок цього Торментора. Блінк від Ліни. На позицію, на стрибок. На позиціонку, так, на стрибок, але файт може початись так, що і не знадобиться. Розпушують всі лінії, зараз руна XP ще і з'явиться. Треба героям, які залишились на ворожій ділянці мапи, звалювати звідти якомога швидше. Бо якщо в них хтось прийде, буде дуже неприємно. Худин взагалі з Amplify Damage стоїть тут. Каже, мене злип нірчик, я зараз навалю нормально. Дивіться. Якось обережно грають. Там смок натисли. Ага. Хекс, а, він просто. А, прикольно. А, він хоче сплітпуш просто. Альянс дотем? Ну, починається так. Фуріону не вистачає. Буц. Експу не забрали знизу, якщо що, там праворуч. Експу ліворуч теж ніхто не контролить. Мопа застрибає, застрибує. Дракону боляче! Рятуйте дракона! Свалюйте звідси якомога швидше. Валіть звідси вже. Рятуйте дракона! Бежи, Скайларк. Так, ніби втекли. А експу забрали? А експу не забрали, да? Крінж. Ну як так? Ну ви ж тут стояли, ви ж могли все зробити неодноразово. Да, віддали. Кабан був, кабан був. Кабана показали, ще й сокирками спалився, але все. Встигає, встигає вийти. Йому ще довго до Блокінгбару, там купу грошей ще. А він Dragon Lens. Блін, до речі, я би на лінії, напевно, більше про сатанік задумався, а не про Брідін Пайк якийсь. Видиш, він вирішив на позиціонку грати, блін, Пайк. Ну, гра прям зупинилась після бійки на останнім Рошані. Мабуть, чекаємо наступного. Я розумію, що ніхто не хоче створити помилку, завдяки якої поїдеш додому. В смоках продовжують смок шукати. Скан був непоганий, вони зрозуміли, що команда десь знизу знаходиться ворожа. Ще один скан від Дайер був. Але тут катапульки та ілюзії непогано працюють. А в топі може знайти, ну, ЦМ-ка це такий собі кіл, але це так, все одно кіл. Так, так, вбивати ЦМ-ку... Погано. Ну, а навіщо рок? Тікати тепер треба звідси якось. Навіщо рутки не буде. Нормально, якщо вийдуть, то буде нормально, по ідеї, а вони не вийдуть. Ну, клок залишається. Ну, вони розміняли клока в ЦМ, я не знаю, типу. Так ще треба буде блінк зробити, а тут. Що це? Да, вони... Я не встигаю вже. Максимально перелякані, до речі, два колективи, як ми бачимо. Один одного бояться, не знають, що робити. За будь-які вбивства ми бачимо, вчепляються, намагаються хоч якось опинитися в більшості проти ворожої команди. Тут фармиться Скаді потроху від МК. Коли з'явиться Скаді, звісно, герой випускати буде... Точніше, не випускати героїв буде в рази легше. Зі Скаді плюс статів собі додасть, плюс ХПшки буде дуже багато. Вбивати МК буде важкувато. І БКБшка з'являється у Скайларка зверху. Трохи простіше буде проти Пангу зараз грати.
Бійбілочку зараз його не впляє. Єдина задача, яка є зараз в цій грі, це дійсно вбити Тероблейда за рор чи за якийсь контроль. Тоді можна ні за що не переживати, ви повинні вигравати файт. Він бачить, це важко зробити, в нього купа хп. В нього купа хп, ще й додатково блокінг бар є, тому... Ну ми чекаємо Рошана, я так розумію. Він з'явився? І, мабуть, вже треба йти до нього? Швидкий Рошан. Піпі там щось туди-сюди стрибаємо. Скаді. Це Скаді є, заходить на Рошана, буде зараз його забирати. ВМК його важко швидко. Плюс ще й під ареною, плюс ще й Джингу Мастері в нього присутні. Там Аганімчик лежить. Хочеться забрати, Аганімчик комусь хочеться віддати. Аганім гарний тут насправді на всіх героях ліворуч. Я б Клаку віддав, він заслуговує. Дуже гарно відіграв. Особливо першу частину мапи. На Аганім. 100%. Зараз може буде бійка, зачепили Панго. Хекс, Рор втрачають, а тут Форстав засивлі, погано початок бійки. Але Фір дуже гарний, намагаються вбити тебе, купа шкоди від Ліни, свап по хп, треба вийти якось фейки. Фейка вийшла, не вийде, скоріше за все, Клок, він з ємом, якщо що, мабуть, йо... Ну хоч хтось, допоможіть! Своїх не... Я так скажу. Своїх кидаємо. Команда Альянс не спілкується взагалі. Що зараз було, я не зрозумів, чесно вам скажу. МК хоче почати в Панго, вбити його до файту. Бістмастер тут же ж стоїть ліворуч від нього. Ось він, прямо перед носом. Стрибниш, натиснеш кнопку, вбити його швидко. Ні. Він чекає чогось незрозумілого. Збивають з дерева цю бібізяну. І віддається їх з ворожій команді. Молодці. Ще й Аганім квапі віддали. Молодці. Це Лодо зараз так? Да. Сидай дивиться на гру. Ну, як то кажуть, досвід. Воно. Отримали досвід. Тобі як досвіду вистачає? Я нереально досвідчений, я вам так скажу. Оооо! Квапа! Це теж свого роду досвід. Досвід, що тебе два герої бувають? Один X2 краще не виходити. Краще не виходити. Це так, формула життя, я вам так скажу. Звертайтеся. А як, що ти Monkey King варіні? Тут можна і, ну так, десь... Тоді МК 1 на 3 може спробувати. Ну так в тебе ж пацанів штук 8 спавниться. А їх троє. Ну я думаю, можна заматузити. Все залежить від того, в якій ти фізичній формі, розумієш? Там вже від цього залежить більше. А так, загально, можна спробувати. Так, навар знімають, да? Чи що? Чи хто? Чи що? Хто там ходить? Що ти шастаєш тут? Іди до себе наполовину. Да ладно, вони не чекають вард ніби. А, ні, перевірили. Перевірили вард. Насправді могли б тут під цим вардом почекати, попайтитися, а її за що немає, і все, всі зараз бійка буде. Були. Зараз буде бійка. Та ні, таке, подивились на один на одного, покричали, погарчали і розійшлися. Скайларк взагалі в топі продовжує. Що робити? А де його пайп? Чел, ти? Стоп, а може ми щось пропустили? Я пропустив, де його пайп пропустив. Я пропустив, де його пайп. Так вона хіба тут? Краще два Крімсона, ніж один пайп, так? Так. Пачку почистив. Навіщо пайп проти Crystal Maiden, квапи? Ну да. Виглядає так собі, да? Ну да, ти ж сам зайвий. Розумієш це. Так, тавер в міді забрали. МК продовжує фармити, хоче вийти в рефреш. 25-й рівень, він, до речі, в нього є. Пайп просто за... Я не він хоче рефрешер зібрати? Я не знаю, що сталося. Почекає, а Крімсон де? Крімсон в Клока. Клока. Один. Да. Все, більше Крімсонів немає. Немає. І пайпів більше немає. Немає. А чому пайпа забирає?
Я не знаю, може, може йому на БКБ не вистачає? А де вони пайпи? О, ні, Лінка. Ти ж купував пайп. Де твій пайп? Показуй. Слухай, ну він гем носить. Якому дяді віддав? Замість пайпа тепер гем носить. Покажи, який дяді пайп забрав. Так, заходять в ворожу трійку, зараз Альянс. Нікого тут не знаходять, варди в них присутні, можна їх поставити. Все залежить від того, що вони хочуть зараз робити. Бо поки взагалі не зрозуміло. От в цьому мужику в голову краще не лізти. В нього зараз там хаос. Тут нікого немає, ворожа команда була готова до цього смока, вони просто перечекали його на базі і самі натисли смок. Кидаро може... Глядачі, що він продав пайп і взяв собі блокінг бар. Ну ось, да. Ну, я згоден. Краще грати на себе. Не рятує його пак. Бачить його і в інвізі. Скоріш за все, гем працює. Так, ну основні механіки ми вже вивчили з тобою в цій грі, це добре. Це тільки початок. Так, тут намагається знайти МК на дереві. Блін, якби вгадали, я би побачили. А тебе? Арена. А Рор. Він встигає натиснути Блокінг Бар. Там шкоди просто не вистачить, щоб його так швидко вбити. Тому він зараз, скоріш за все, натисне свап, поки що просто вийшов. Клок. Ні, не підходьте, та відійди! Підходь, друг! Гарний хукшот Манкі Кінга! Гарний подарунок від ХП! Найкращий гравець сьогодні! Кідаро! І тепер вони зайдуть на ворота. Звісно, зайдуть. Він влупив хукшот в Манкі Кінга, пішов пішки до тебе з лоу-граунду і каже: бери мене, хлопче. Він не взяв. Він не взяв. Якщо така пропозиція прийшла, чому б не скористуватися? Жесть. Ой. Окей, нижня сторона впала. Спроба була непогана. Закінчилась вона, правда, величезним мінусом для Альянс. Рефреш готовий в Бістмастера. Можна буде видавати два рора в героя. Тоді точно вб'ють. Так, а до арени скільки там в МК залишилось? 5 секунд? 5 секунд до арени. Ну, спроба може бути ще одна. Спроба може бути. Да, треба спробувати. Спроба була. Ну, вона була. Вони взагалі, вони, ти бачиш, наскільки вони... Антидотовці? Вони просто чомусь... Я не знаю, що з ними сталося. Мужики тупо в якомусь нереальнішому тільті. Так вони самі програли цю гру. Ну, це правда, але... І те, що там щось сталося, у вас клок бігає. Щось робить півгри. Фір, спроба зараз. А, ні, там розсіл, він поїхав, Кідаро знову каже, я тут, сва по ХП, Сонік Вейв, Кідаро до таверни. І зараз можна просто вбивати. А куди ти стрипнув сам? А вибору вже не було. Не було вибору? Мені здається, що тут загально вже. Кінцева зупинка, піхрани? Mm-hmm. Воно. Вони самі. Відчувається так. Ні, схоже, що ще пограють, хоча... Арена там, я не знаю, скільки кулдаун, секунд 20, напевно, буде. Можна спробувати ще в топі пофайтитись. БКБшки немає, нічого немає. Хоче рефреш собі довести. Довезе собі зараз рефреш, поставить БКБшку. Поставить арену. Спробує якось пофайтитись. Так, ну що, вони хочуть зайти. Тебе підходить. Відстрибнув від дерева МК. Рефреш є, арена є. Арену можна поставити, рефрешнути можна БКБшку. Вака немає. Чотирьох? Хоча це інколи давай може так, бути і враховуючи його імпакт. Поки його імпакт такий, що, мабуть, краще почати без нього. Да. Але він може встигнути до тебе. Вони відійшли? Да, що, да, він Рошани? Mm. Ну, чекати Рошани можливо, звісно. Не хочуть поки. А Йон збирає пангу. Це гарне рішення. Так а що йому тільки аури давати і штани? Чи думаєш, хтось почне бійку в нього з Рора там і іншого? Я не думаю. Що...
це ну, один файт був такий. Якщо тільки клок з хукшот. Так, виходять по нижній стороні, шукають там якісь кіли, думаєш, там хтось фріш не знаходиться, але нікого там немає. Просто гуляють. Ми бачимо, що стоять під своїм віженом Alliance. Так, тут майже 25 рівень є у цього, у Beastmaster. Хоч, напевно, підпушити тут базу, спробувати підбайтити, напасти, дуже швидко вбити, але ну, ні, поки не показується. МК без байбеку, до речі. МК за... А, ні, вони вже відійшли. Я думав, зараз буде спроба зачепити когось, хто стрибне кріпов вбивати, але ні. Чи далі собі взяти, як ми бачимо, Monkey King and Daedalus, щоб дібрати собі трішечки демедж, ну, бо тупо немає. Вони не пробивають героїв. Знову ж таки, праворуч дуже багато аур неприємних, є герої теж самі по собі дуже товсті. Квапу я, чесно кажучи, теж не розумію, як пробивати зараз, якщо в неї не видавати рур. Та ні, там забагато героїв, яких треба щось тиснути. Гім. Поверніть часи, коли кур'єри могли з дагуна флопити. На що? Ну, гарно це було. Може тобі ще повернути ХП в кур'єра, а не кількість тичок? Це ж не погано буде. А може повернути, щоб на карті був тільки один кур'єр і хтось повинен був його купляти? Теж непогано було. А потім ще й грейдити треба було. О-о-о! Або не грейдити. Або не грейдити, до речі, так. Що, заходять на Рошана Дайра? Можливо, просто байті? Да, вони просто байтять, щоб ворожа команда підійшла. Арена є, варди ставляться. Там скан є. Ну, панго просто вийде. До речі, гарне рішення від СМК було взяти Boots of Bearing. Вони таким чином зможуть вибігати швидко з арени. Так, тут... А вони зустрічають! Що ти робиш, друже? Куди ти стріпав? Ні, тут вже тімейти, вже непогано все, клок загинув. Фул фокус пішов Скайларка, треба вийти з арени тільки, але він намагається сам вбити, тепер шкоди прям майже немає з руки, хоча добити його! Гарний, а він в глімірі, вони не бачать, два ПКП! Там віжена не було, я так розумію? Да, не було. Не було віжена? Боже, який тільт. Вони виграли би ту гру, мені здається. Ну, гру, мабуть, ні, але бійка 100% була б за ними, тому що МК б залишився, Ліна залишилась, але вони не побачили тебе, якого сховали в глімір, і він там... Чи це Сільвір його був? В мене відчуття, що Глімір був. Є там Глімір? Не знаю, тут три гема чекає, він колекціонує. У когось є Глімір, чи це його Сільвір був? Чи це... Ну, судячи за все, Глімера немає, да? Значить, це Сільвір його був. Встиг натиснути. Що, треба заходити закінчувати? Там до клока 10 секунд залишається, всі інші кори з'являться за 50 секунд. Я не думаю, що вони зможуть якось подефатись. Та вони 100% підуть зараз на Т4. Гліф є, типу, можна якось час відтермінувати, ліни повідспамлювати, стерорайзи поспамити, клокверком нафідити. Я їх не подивлюсь, кожного героя, якого включають в команді праворуч, хоча б один кіл. Так в нього 0.14, звісно! Звісно, його хтось вбивав! Він грає 0.14. Просто фід-машина пішла. Є гліф. Можна ще від МК спробувати пограти. Мобієм, як ми бачимо, бере собі рапіру. Стрибок відкопив відразу на Ліну, намагається з нею розібратися. Ліна на розвороті починає бити цю квапу, хоче спробувати її вбити. Не вдається нічого зробити нормального. Тут ми бачимо просто два ультимейти використовуються від квапи. Ліна помирає миттєво. Кідаро теж відправляється в таверну. Ну і Скайларк єдиний, хто залишається живих, поки що використовується в нас. Гліф, МК зараз стане з таверни, спробують вони ще трішечки пофайтитись. Рапіра там десь на підлозі лежала. Арена від МК ставиться, але вона дуже погана, всі з неї просто вибігають. Ну і, як ви розумієте, гліфа немає. Ця гра закінчується. Альянс вилітають з цього турніру.